Шановні колеги, ми починаємо наш парламентський круглий стіл, організований комітетом з питань промислової політики та підприємництва і комітетом з питань фінансової політики та банківської діяльності, присвячений створенню експортно-кредитного агентства в Україні. Рік закону про експортно-кредитне агентство «Чому гальмують український експорт?» Так називається наша сьогоднішня тема такого розширеного засідання. Регламент роботи в нас сьогодні 2 години, в нас присутні народні депутати, керівники найбільших виробничих асоціацій, асоціації роботодавців, промисловців, підприємців, керівники великих промислових підприємств. У нас мають бути очільники економічного блоку уряду, я думаю, що вони теж приймуть участь. Шановні колеги, перш за все, ніж розпочати наш круглий стіл, я хотів би наголосити на кількох засадничих речах. Тому що, по-перше, ми знаходимося з вами в прямому ефірі телеканалу «Рада». Тут присутні камери інших центральних телеканалів. Тому я дуже хотів би, щоб ми на початку пояснили всім українцям, про що взагалі йде мова. Експортно-кредитне агентство, навіщо воно потрібно, що відбувається, коли його в країні немає, а його, на жаль, досі немає. Експортно-кредитне агентство – це спеціальна, як правило, державна установа, яка страхує, гарантує експортні контракти, а також частково компенсує відсоткову ставку за кредитами українських виробників. По суті, експортно-кредитне агентство бере на себе ті функції, які не здатні або не хочуть брати на себе банки і страхові компанії, і допомагає виробникам. В результаті, коли український виробник постачає свою продукцію на закордонні ринки, то завдяки експортно-кредитній агенції кредити йому, фінансування, обходиться не на відсотки, а в рази дешевше, ніж було б, якщо немає підтримки експорту від ЕК. Тому, по суті, через цю привабливу фінансову обгортку українські товари стають більш конкурентними на закордонних ринках, і обсяги їх продажів зростають на мільярди доларів Сполучених Штатів Америки. В країну приходить більше валюти, від цього поліпшується торгівельний баланс, який у нас з вами, на жаль, вже 10 років поспіль є від'ємним. Минулого року торгівельний баланс мінус 5 мільярдів доларів США. Так от, експортно-кредитне агентство – це ліки від дефіциту цього торгівельного балансу. І це також ліки від залежності від закордонних кредитів. Це значить більше робочих місць для українців, більше податків до бюджету і менше відсотків платити іноземним кредиторам. Це принципово важливо. Я хочу наголосити, що мова йде про підтримку виключно високотехнологічних виробництв України. Жодним чином не про підтримку жодних сировинних товарів. На жаль, на сьогоднішній день український експорт на 2/3 є сировинними. Це велика проблема, бо сировина коштує інколи на порядок і навіть дешевше, ніж готова продукція. І по суті, експортно-кредитне агентство – це є ліки від сировинної економіки, це є трамплін в індустріальне, успішне економічне майбутнє України з суттєвим зростанням заробітних плат, пенсій, соціальних стандартів. Мета експортно-кредитного агентства – не заробляти якісь прибутки, кошти. Мета – допомагати виробникам вигравати за кордоном тендери, приносити валюту в країну і таким чином сприяти розвитку економіки і перебудові з економіки сировинної на економіку виробничу і інноваційну. Я попрошу, покажіть, будь ласка, наступний слайд моєї презентації. Я хочу просто вам наочно продемонструвати, наскільки актуальним є створення сьогодні в Україні експортно-кредитного агентства. Це було зробити треба вже не вчора, а позавчора. Подивіться, це умовно відображений обсяг експорту товарів України і Польщі. Різниця більш ніж 5 разів. Поляки експортують продукції більш ніж 5 разів більше, ніж Україна. Наш товарний експорт менше 40 мільярдів. Подивіться, будь ласка, на структуру цього експорту, з чого він складається. Український експорт на 66% є сировинним. Тобто ми в світ експортуємо
зерно, руду, кукурудзу. Донедавна, до того, як ми з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями, вибороли заборону на експорт лісу-кругляка, ліс-кругляк експортував. І подивіться, до чого це призводить. Це призводить до того, що в світ продається те, що коштує найдешевше. Тонна ліса-кругляка коштує $80. Тонна меблів – понад $4000. Тонна металобрухту коштує $300. А тонна металу в вагоні – це вже майже $2000. Тобто різниця на порядок. І от звідси є якраз шалений розрив в рівні доходів між європейськими країнами і між Україною. По суті, сьогодні ми констатуємо, на жаль, що ми перетворилися на сировинну колонію. Це треба виправляти. І експортно-кредитне агентство – це один з небагатьох суперпотужних механізмів, як практично виправити цю фундаментальну проблему, як вилікувати сировинну хворобу нашої економіки. Якщо ми говоримо про результати діяльності експортно-кредитного агентства, на прикладі Канади. В Канаді завдяки ЕКА створюються понад $60 мільярдів ВВП. Це співставно взагалі з розміром економіки України. Безумовно, зрозуміло, що це не відбувається на рівному місці. Це був довгий послідовний процес. Але це працює. Саме тому принципово важливо створити експортно-кредитне агентство, яке буде підтримувати не експорт сировини, там руди, кукурудзи, зерна, вугілля, яблук чи чогось іншого, а буде підтримувати експорт літаків, кораблів, вагонів, турбін, сільхозтехніки, приладів, обладнання тощо. Це є інша, якісна інша економічна реальність. По суті, це трамплін для економіки України дійсно до європейського рівня добробуту. Але я вимушений констатувати, що, на жаль, як кажуть, віз і нині там. Нагадаю вам, що закон про експортно-кредитне агентство був прийнятий ще наприкінці 2016 року. Він вступив в дію 1 січня 2017 року, тобто минулого року, і на створення ЕКА було відведено 6 місяців. Виробники передбачили у своїх бізнес-планах підтримку з боку Українського експортно-кредитного агентства, але, на жаль, вони досі її не отримали. Як заступник лідера радикальної партії з економічної політики, голова комітету промполітики та підприємництва, я був вимушений неодноразово звернутися до прем'єр-міністра України щодо припинення порушення законності. От я хочу показати вам листи, які я написав з цього приводу прем'єр-міністру України. Прем'єр почув ці звернення, він організував відповідне засідання високого рівня, на якому доручив вести це питання створення експортно-кредитного агентства особисто першому віце-прем'єру, міністру економіки Степану Івановичу Кубіву. Від парламенту до складу цієї робочої групи увійшли я та виконавчий директор Нацкомітету розвитку промисловості Анатолій Мусійович Гіршфельд. Сподіваюся, що це допоможе суттєво прискорити створення експортно-кредитного агентства. Але я хочу офіційно заявити, що на сьогоднішній день перепон для створення експортно-кредитного агентства немає. Сьогодні є закон, який є дуже якісний, фахово відпрацьований, з профільними асоціаціями, з експертами, прийнятий парламентом, підписаний президентом, він сьогодні діє, і його треба виконувати. На сьогоднішній день вже є проекти статутних документів, які розроблені під керівництвом торговельного представника, заступника міністра економіки Наталії Ярославівни Микольської, яка сьогодні тут з нами присутня. Є гроші в бюджеті, да, невеликі кошти, але цього достатньо для початку діяльності – 200 мільйонів гривень. І є доручення прем'єр-міністра створити експортно-кредитне агентство з тим, щоб в першому кварталі воно запрацювало. Але якщо сьогодні негайно не прийняти рішення про створення українського ЕКА, то це означає, що доручення прем'єра не буде виконано, адже початок діяльності – це є перший контракт, а не створення самої структури. Ну і нарешті найважливіше питання – де взяти кошти для діяльності експортно-кредитного агентства? Ми розуміємо, що неможливо отримати багатомільярдне зростання експорту, не вклавши туди ні копійки. Для цього потрібні кошти. Я хочу відзначити, що для цього є дуже суттєві джерела, щодо яких я звертався і до прем'єр-міністра, і до міністра економіки. Я сподіваюся, що це питання фінансування буде позитивно вирішено. По-перше,
Мінекономрозвитку звернулися щодо передбачення бюджетного фінансування ЕК в 2018 році 345 мільйонів гривень. В держбюджеті виділено лише 200 мільйонів гривень. Цього недостатньо. Також нарікають на дефіцит донорських коштів. Але при цьому мені абсолютно не зрозуміло, як в таких умовах Мінекономрозвитку могли офіційно відмовитись від 2 мільярдів гривень державних гарантій для діяльності експортно-кредитного агентства, які були запропоновані в бюджетних висновках Верховної Ради. Я цитую офіційний лист відповідь Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Оскільки Мінекономрозвитку не має незалежної оцінки та розрахунків по цих витратах потребах, зазначена пропозиція не підтримується. Тобто Верховна Рада каже, 2 мільярди гривень державних гарантій на використання підтримки експорту через ЕК, Міністерство економіки каже, ми точно не знаємо, скільки треба, тому відмовляємось. Ми хотіли би почути щодо цього позицію міністерства, чим вона була продиктована, як ми це будемо виправляти. Друге джерело, яке абсолютно реальне. Ви знаєте, що в парламенті сьогодні знаходиться проєкт ратифікації закону про пільговий кредит від Міжнародного банку реконструкції і розвитку Укрексімбанку України. Це 150 мільйонів доларів США на дуже вигідних умовах. На 35 років з пільговим періодом 4 роки ставка кілька відсоткових пунктів. Але влада чомусь намагається направити ці кошти через Укрексімбанк на кредитування чого завгодно, без жодних галузевих пріоритетів. В той час, коли є механізм експортно-кредитного агентства, через який можна підтримати виключно виробників високотехнологічної продукції, передусім машинобудування України. Ми уважно проаналізували досвід використання попереднього кредиту 304 мільйони доларів США, який, на жаль, переважно, знов-таки пішов жодним чином не на підтримку високотехнологічних виробництв, а в тому числі на підтримку і аграрного бізнесу, і низькотехнологічних виробництв і так далі. Тому ми в парламенті, я особисто виступав з трибуни з цього приводу, я запропонував не підтримувати ратифікацію у тому вигляді, як вона запропонована, і наполягаємо на тому, щоб ці кошти, цей кредит спрямувати на діяльність експортно-кредитного агентства, для того, щоб підтримати виключно високотехнологічний сектор промисловості, переважно машинобудування. Це друге велике джерело, реальне і масштабне. І нарешті третє. Ви знаєте, що на фінансування державних банків, на їх докапіталізацію, уряд останнім часом прийняв рішення спрямувати десятки мільярдів гривень. Подивіться лише три приклади. Збільшення статутного капіталу Укрексімбанку – майже 5 мільярдів гривень. Ощадбанку – 5,5 мільярдів гривень. Приватбанку – 38,5 мільярдів гривень. Тобто майже 50 мільярдів гривень знайшли для того, щоб затикати чорні дірки державних банків, дуже часто для того, щоб компенсувати просто ті збитки, які були понесені в минулих періодах, невідомо кому і під що роздавали кредити. І замість того, щоб підтримати реальну модернізацію економіки через експортно-кредитне агентство, на затикання чорних дір 50 мільярдів, а на підтримку високотехнологічного експорту 200 мільйонів. Очевидно, це дуже суттєвий дисбаланс, який вказує, як м'яко кажучи, відсутність реальних і правильних пріоритетів взагалі в економічній політиці. Я вже не кажу про ті величезні зусилля, якими нам давався з співавторами і з Михайлом Володимировичем Довбенком, і з нашими шановними колегами прийняття закону про експортно-кредитне агентство, коли проти нього відкрито виступала і керівник Національного банку Гонтарева і так далі. Скільки боротьби нам коштувало прийняти цей закон. І тепер у нас наступний етап роботи. Створення експортно-кредитного агентства. І я закликаю вас сьогодні до відвертої фахової розмови з цього приводу. Я хочу, щоб ми сьогодні обговорили це в такому шановному колі, причому ми почуємо і урядників, ми почуємо і виробників, і очільників найбільших асоціацій, і безумовно економічних експертів. Ми за пропозицією Михайла Володимировича Довбенка так спланували круглий стіл, щоб в першу чергу почути реальний сектор економіки, виробників, ваше бачення, ваше ставлення, ваші проблеми. Я абсолютно в цьому підтримую Михайла Володимировича. Але Наталія Ярославівна Микольська звернулася до мене з тим, щоб надати їй можливість виступити на самому початку нашого круглого стола. І якщо у вас не буде заперечень щодо того, я пропоную надати Наталії Ярославівні слово, але безумовно з такою умовою, що вона після свого виступу залишиться і
послухай уважно виступи українських промисловців, виробників, експортерів і отримає відповідний зворотній зв'язок. Тому, шановна Наталія Ярославівна, прошу, заступник міністра економіки, торговельний представник України, прошу вас до слова. Доброго дня, шановні народні депутати, представники бізнесу, експерти, всі ті, хто працює для того, щоб український експорт зростав. Тому що ні для кого сидячих тут в залі людей експорт не є порожнім словом. Мені дуже приємно, що я знаю фактично всі обличчя, в тому числі українських виробників і експортерів, які тут присутні, всіх експертів. І це говорить про те, що я розраховую дуже на достатньо фахову дискусію. І, власне, дискусію не про те, чому щось не відбувалося, а як зробити так, щоб цього року відбувся запуск роботи експортно-кредитного агентства. По-перше, хочу подякувати вам за організацію цього круглого столу. І, по-друге, те, що надали можливість розповісти про те, що зроблено, і вкрай важливо, що буде зроблено, щоб експортно-кредитне агентство почало працювати цього року. Тому що я вважаю, що це зніме велику частину запитань, які є в українського бізнесу, розвіє велику частину міфів, які існують як і в бізнесі, так і в експертному середовищі, так і в засобах масової інформації щодо експортно-кредитного агентства. І дасть можливість нам далі рухатися для того, щоб експортно-кредитне агентство дійсно працювало для українського експортера. Насамперед, всім відомо, наскільки важливе значення ЕК має для нашого експорту. В першу чергу тому, які інструменти воно пропонуватиме українському експортеру. На нашу думку, продукти, які пропонує експортно-кредитне агентство, повинні підходити і працювати як для великого бізнесу, так і в першу чергу для малого і середнього бізнесу. І в нас тут є одностайна думка, що вони повинні працювати для продуктів з доданою вартістю. І цих секторів, які визначені як перспективні в експортній стратегії України, яка була затверджена урядом в кінці 2017 року. Насамперед, основні продукти ЕКА – це продукти, спрямовані на захист експортерів від ризику неплатежів та фінансових втрат. Вкрай це важливо для продуктів з доданою вартістю, які виходять, наприклад, в мережі супермаркетів, або для довгих проєктів, де платежі передбачені декількома фактично оплатами. Друге – це є страхування ризиків невиконання експортерами та їх контрагентами контрактів. І, звичайно, це є перестрахування і надання гарантій за договорами здешевлення експортних кредитів. Я хотіла би далі зупинитися на декількох важливих питаннях і позиції Мінекономрозвитку щодо них. По-перше, запуск роботи експортно-кредитного агентства цього року є пріоритет уряду і Мінекономрозвитку. Ми добре розуміємо, що українським експортерам потрібна ефективна система державної підтримки. Тому будь-які спекуляції на тему, що це не є пріоритетом діяльності уряду і пріоритетом діяльності Міністерства економічного розвитку і торгівлі, вони не мають підстав. Цим питанням особисто займається перший віце-прем'єр, який, на жаль, сьогодні не зміг бути присутнім на круглому столі, але я висловлюю позицію, яка погоджена з ним особисто. І його участь в двох круглих столах, які відбувалися, вона також підтверджує це. Друге, хочу наголосити, що перший рік був підготовчим Мінекономрозвитку у діалозі з міжнародним експертом, протягом якого ми заклали фундамент роботи майбутньої установи. Перше, ми розробили проекти установчих документів, і на початку лютого у нас вже є підтвердження це, вони планується їх затвердження урядом. З огляду на процедури створення акціонерних товариств, і нагадаю, що у нас експортно-кредитне агентство буде створене у формі акціонерного товариства, ми очікуємо завершення юридичної частини створення експортно-кредитного агентства протягом 4 місяців. Але це не означає, що ці 4 місяці ми займатимемося лише юридичною реєстрацією і фактично роботою з регуляторами по створенню юридичної особи експортно-кредитне агентство. Ми працюватимемо також над підготовкою
фактично запуском підзаконних нормативно-правових актів, які потрібні для роботи експортно-кредитного агентства, і розробкою продуктів експортно-кредитного агентства на підставі закону і на підставі тих рекомендацій, які маємо ми від іноземних експертів, фактично тих, які розвивали подібні продукти в Німеччині, зокрема Euler Hermes, який працював з нами по даному проекту. Далі, після 4 місяців, у нас почнеться робота над запуском вже продуктів експортно-кредитного агентства і фактично набір на роботу відповідних фахівців. Чому я на цьому окремо наголошую? Тому що сфера, і ви це знаєте, є достатньо специфічна і потребує вузькопрофільних і важливих знань. І тут я скористуюся нагодою, якщо можна, і закличу всіх експертів, осіб, які себе бачать в даному полі, працювати з нами і звертатися до нас, оскільки для ефективної роботи нам потрібно будуть кваліфіковані і освічені кадри, власне, в цій сфері. Далі. Мінекономрозвитку розроблено проект постанови Кабінету міністрів про затвердження правил діяльності експортно-кредитного агентства, який теж має бути затверджений найближчим часом. Також ми долучаємося до основних міждержавних механізмів та структур у цій сфері, зокрема документів ОЕСР, і завершено вже другий етап приєднання до рамкової конвенції з офіційно підтримуваних експортних кредитів 1978 року. Що важливо? І важливий третій момент. Етап цей річний був вкрай необхідний для того, щоб у нас була ефективна інституція і щоб на стадії фактично реєстрації юридичної особи і запуску у нас не було проволочок. Четверте. Нагадаю, що як уряд, так і парламент ми з вами несемо спільну відповідальність за створення експортно-кредитного агентства. Нагадаю, що на момент прийняття чинного закону в бюджеті не було закладено на це жодних коштів. Кошти з'явилися цього року, і, як правильно зазначив пан Віктор, в об'ємі, який далекий від необхідного для того, щоб експортно-кредитне агентство могло надавати хоча б мінімальний, я назву це, та, ну, от якщо по-чесному, об'єм послуг українському експортеру. Чому я зараз говорю? Я говорю про те, що ми сподіваємося, і я тут звертаюся до колег народних депутатів, що після того, коли буде створено експортно-кредитне агентство і запущена його робота, ви підтримаєте пропозиції Мінекономрозвитку і уряду про збільшення необхідного фінансування до того мінімального розміру, який був в нашому первинному запиті. Я думаю, що в нас тут має бути з вами консенсус, тому що для нас вкрай важливо, щоб перший рік для експортно-кредитного агентства не був втрачений. Далі. П'яте і для мене, для нас дуже важливе. Ми вважаємо, що для запуску роботи експортно-кредитного агентства, його ефективної роботи і надання послуг для експортерів необхідно внести зміни в чинний закон. Зразу наголошу про те, що внесення змін в закон не є перешкодою для юридичної реєстрації і запуску роботи експортно-кредитного агентства. Зміни, які ми пропонуємо, стосуються, власне, вдосконалення корпоративного управління, розширення переліку видів господарської діяльності, що підтримуються ЕК. На нашу думку, експортно-кредитне агентство має працювати для всіх секторів, що виробляють та експортують товари і послуги з високою доданою вартістю. Для прикладу, назву, що зараз поза межами дії закону залишилися такі товари, як деякі товари з легкої промисловості, деякі товари, які відносяться до галузів продуктів харчування, ряд продуктів, які відносяться до сфери побутового машинобудування. Я готова надати конкретний список. Далі. Іноді нам закидають, що Мінекономрозвитку протягом року взагалі не велася робота щодо створення експортно-кредитного агентства. Я відповідально заявляю, ця позиція погоджена зі Степаном Івановичем, що це не так. В нас проводився нормальний підготовчий процес, який вимагається для створення відповідних установ в рамках сроків, які необхідні для запуску такої установи.
Ми йдемо за планом і маємо діалог з експертами та авторами чинного закону, і мені підтверджує ця інформація, що у нас були дві наради. Ще один важливий міф, про який закидають, що створення експортно-кредитного агентства не дозволяє це МВФ. Це неправда. МВФ в рамках діючої програми хоче переконатися, що створення експортно-кредитного агентства не несе ризиків для державного бюджету, і процедури роботи експортно-кредитного агентства будуть прозорі, правильні і, власне, працюватимуть на український експорт. Важливим для нас моментом є те, що багато хто стверджує, що зміни до чинного закону не потрібні. Ми переконані, що для ефективної підтримки наших експортерів необхідно виправити певні положення закону. І я наголошую, що ці зміни не заради змін. Вони потрібні для того, щоб експортно-кредитне агентство працювало для експортерів. Я вважаю, що необхідно більш детально і ретельно на експертному рівні, тому що це експертна дискусія, пропрацювати ті пропозиції, які у нас. І ми вважаємо, що Мінекономрозвитку буде подавати відповідний законопроект, який ми просили би розглянути на майданчиках профільних комітетів. І ми готові до фахової профільної дискусії і відстоювати нашу позицію. Важливим останнім моментом, я підсумовую, знаю, що в мене закінчується час, що ми системно працюємо над створенням системи державної підтримки експортера. Минулого року у нас затверджена експортна стратегія, де наріжним її блоком визначено створення експортно-кредитного агентства. Ми запускаємо цього року з підтримкою парламенту дві важливі інституції. Перша – це є експортно-кредитне агентство. Друга інституція, на яку передбачені також кошти і підтримка є народних депутатів – інституція з просування українського експорту. Нам важливо, щоб ці обидва інституції ефективно використовували наявні ресурси, надавали послуги, які потрібні експортерам. Тому ми вважаємо, що ми рухаємося за планом, ми маємо об'єднати зусилля і мобілізувати всі ресурси, щоб експортно-кредитне агентство не лише запустилося цього року, а було ефективним і працювало в інтересах українських експортерів і держави, тому що експорт – це є двигун економіки. Дякую. Дякую, шановна Наталія Ярославівна. Ви повноцінно використали регламент свій Степана Івановича і донесли ґрунтовно вашу позицію. Я думаю, що тепер ми почуємо українських виробників і будемо переходити до обговорення. Шановні колеги, я нагадаю, що регламент виступу у нас 5 хвилин для того, щоб ми всі встигли. Прошу дуже чітко дотримуватися і доносити позиції. Я прошу до слова голову Ради Федерації роботодавців України Дмитра Миколаївича Олійника. Будь ласка. Дякую. Шановний Віктор Валерійович, шановний учасник круглого столу. Ну, по-перше, дякую депутатам за те, що ініціювали цей круглий стіл. І, на жаль, вимушений поміняти свою форму виступу з огляду на те, що я бачу, що потрібно дійсно професійно подискутувати з Міністерством економіки і в даному випадку з пані Микольською як заступником, що відповідає за цей напрям. Пані Наталя та колеги, я прошу звернути увагу на карту. На жаль, там вивісена чуть-чуть не та карта. Ви тут бачите таке в Європі чорне-чорне пятно. Це, пані Наталія, ваше пятно і пятно вашого уряду. Тому що коли ви говорите, що все йде по плану, то, пробачаюсь, це не наш план. Наш план був наступний. Ми, як бізнес, вірячи державі, та уряду, та Верховній Раді, і законодавство, що діє в Україні, були впевнені, що експортно-кредитне агентство запрацює через 6 місяців, як, до речі, говорили навіть і німецькі експерти, якщо ви говорите, що ми опираємося в тому числі на думку експертів. І відповідно, ми як бізнес спланували свою діяльність щодо виробництва та експорту, розуміючи, що в нас будуть можливості використовувати експортно-кредитне агентство згідно тих функцій, які закладені в законі. І мене дуже дивує, що по вашому плану, і як ви говорите, я теж дивуюся, що ви сюди, першого віце-прем'єра, кожного разу підкреслюєте, що ваша спільна позиція обов'язково завтра на уряді це задам, чи це спільна позиція першого віце-прем'єра та міністра та уряду, що все йде по плану, що по плану порушується закон,
Що по плану у нас як бізнесу немає відповіді, чому ми не можемо використовувати для експорту ті функції, що закладено та враховано в законі. Тому дивує це перше. Друге, мене дивує, що Міністерство економіки та вам було необхідно рік часу після прийняття закону зрозуміти, що потрібні зміни до закону. Дайте відповідь самі собі, я впевнений, що тут ви, дякую, що оцінили професіоналів та знаєте кожного в обличчя. Дайте, я впевнений, що відповідь у нас, як бізнесу, є. Це надзвичайно непрофесійно, коли закон діє вже рік, верніше, закон є, а він не діє. І вам рік потрібно було, щоб зрозуміти, що за законом потрібно було дії, зміни. Наступне. Мене дивує, що тільки сьогодні ви говорите, що вам треба визначитись з огляду української специфіки, які для нас, як для експортерів, потрібно функції, щоб працювало експортно-кредитне агентство. Мене це щиро дивує. Для нас це зрозуміло. І більше того, це зрозуміло навіть для статистики. Тому що коли статистика говорить, що за 2017 рік від'єм на сальдо торговельного балансу 6 мільярдів 265, то це оцінка. Це статистична оцінка діяльності Міністерства економіки і вашої особистої, як заступника, що відповідає за торгівлю. Наступне. Те, що статистика говорить про падіння в 2017 році на 0,1% промвиробництва, це теж оцінка того, що не працює експортно-кредитне агентство. Наступне. Повертаючись до того зеленого, яке є в Європі. І тут дуже чудово зараз згадати приклад Білорусі. Наш найближчий сусід сповна використовує інструменти для сприяння експорту. Подивіться на сайт Ексімбанку, який, як комерційна структура, навіть державна, має право виконувати функції, і він сприяє імпорту з Білорусі в Україну продукції з високою доданою вартістю, тракторів, іншої сільгосптехніки і так далі, тому подібне. Тепер повертаємося до статистики Bell Exim Гаранту. Вони за один рік збільшили складову в страхуванні продукції з Білорусі в два рази майже. В два рази. Фактично було на 13 мільярдів продукції просунуто на інші ринки. Кількість країн, що просувалися через це агентство, 39. До речі, Гермес має представництво, як німецька відповідна інституція, в 53 країнах. Тому в мене, як керівника Федерації роботодавців, як реального підприємця, бізнесмена, що експортує дуже багато продукції в Європейський Союз, дуже просте запитання. Чи може, як назвати те, що рік закон діє, а фактично агентства немає. І як назвати те, що ви говорите, що ви йдете по плану і будете проводити ще дуже багато нарад? Моя відповідь наступна. Це називається саботаж. Моя відповідь наступна. Це називається зрада національних економічних інтересів. Моя відповідь наступна, і ви її знаєте. Найближчим часом, ви знаєте, що ми, як експортери, збираємо зараз фахові дані, юридичні, для того, щоб у суді довести, що така діяльність Міністерства економіки і відповідних посадових осіб є злочинною бездіяльністю. Тому, пані Наталя, дуже хотілося, щоб найближчим часом ті помилки, які тим чи іншим чином були закладені в діях, верніше, чи в бездіяльності уряду та Міністерства економіки та вашої особистої, найближчим часом були виправлені. Тому що ціна цих помилок – це оця чорна діра. Дякую. Дякую, шановний Дмитро Миколаївич, за вашу таку чітку, фахову і принципову оцінку. І прошу до слова президента Українського союзу промисловців і підприємців Анатолія Кириловича Кінаха. Прошу, шановний Анатолій Кирилович. Щиро дякую, шановний Дмитро Валерійович, шановні учасники нашої дискусії. По-перше, питання, яке ми сьогодні розглядаємо, має, на наш погляд, стратегічне значення для України не тільки в контексті показників експорту, але в першу чергу, яке майбутнє в нашої держави.
майбутнє у вигляді сировинного придатку розвинутих країн чи держави, яка спроможна виробляти, конкурувати, постачати науково-технічну, інтелектуальну з високою доданою вартістю продукції. Це перше. І якраз ця стратегічна мета повинна формувати і динаміку, і відповідальність відношення до такого стратегічного напряму, як експортна політика України і позиція українських експортерів на європейських світових ринках. Це перше. По-друге, є закон, є стаття, закон не виконаний, завдання зібрані. І ми абсолютно приєднуємося до висновків, що нам необхідно не тільки спільними зусиллями виправити ситуацію, але так, щоб і на майбутнє всі зрозуміли, повинна бути чітка персональна відповідальність тих, хто допустив невиконання закону України. Дуже важливі частини. Я не хочу перебільшувати виступ статистикою, але необхідно довести до присутніх, в тому числі виконавчої влади. Експортно-кредитна агенція сьогодні діє в порядку 100 держав світу. В деяких державах ці функції виконують національні банки розвитку. І необхідно зрозуміти, що експортно-кредитне агентство – це не тільки потужний механізм підтримки, починаючи з страхування ризиків, гарантій, зниження вартості кредитів. Це дуже потужний механізм в розвинутих країнах, який формує стратегію розвитку цих країн. Це спеціальні інститути розвитку. І наша аналітика підтверджує, що це дає цим країнам в різних напрямках, але в середній показник мінімум до 12-15 приросту експорту при всіх рівних умовах конкуренції. $1, який витрачають в середньому ці країни на бюджет ЕК, дає додатково порядка $302 приросту експорту. Які ще аргументи необхідні? По-друге, ми спрацюємо в умовах війни на Сході, в зв'язку з чим ми втратили практично 40% свого експорту. І нам необхідно максимально прискорити диверсифікацію нашого експорту, адаптацію наших експортерів до нових ринків збуту. Я вже не кажу про зобов'язання в рамках асоціації з ЄС, що вимагає дуже потужної програмної роботи з ресурсом по адаптації стандартів, технічних регламентів до вимог Європейського Союзу, а це міжнародні вимоги. І стандарти, технічний регламент – це не переклад з англійської на українську. Це програми, це інвестиції, це модернізація, це безпека, якість продукції. Жодної такої програми, починаючи з адаптації стандартів технічних регламентів, в Україні немає. По-друге, я хотів би звернути увагу на те, що структура експорту України сьогодні фахівцям нагадує структуру експорту колоній колишньої Британської імперії. Питома вага сировини вже наближається до 70%. Максимум 6% – це високотехнологічна продукція. Це на рівні Танзанії, так, якщо прямо називати речі своїми іменами. Тим більше 4,8. Тому я дуже просив би, щоб виходячи з цих висновків, не, скажімо так, створюючи, як кажуть, зверху емоційну ситуацію, всі розуміли, що питання має загальнонаціональне, загальнодержавне значення. Я хотів би особливо підкреслити з точки зору розвитку світових держав. Держава з агросировинною структурою економіки ніколи не зможе генерувати необхідну кількість робочих місць для життєдіяльності людей на цій території. І в разі продовження цих тенденцій, перетворення України в аграрно-сировинну державу, по розрахункам фахівців, для цього необхідно максимум 20 мільйонів населення. Я не хочу далі коментувати, наскільки це питання важливе. Тому ми абсолютно підтримуємо ці висновки, і нам необхідно не просто почути в черговий раз потік декларацій, обіцянь, посилку на якісь абстрактні плани, а чіткий дедлайн, алгоритм завершення, виконання закону України про створення
відповідні статті експортно-кредитного агентства з початком діяльності. Це перше. По-друге, на завершення. Тут багато наших колег, експортерів, всі розуміють, що яка це частка комплексної проблеми. Відсутності в Україні експортної політики, експортної інфраструктури і необхідних важелів для підвищення конкурентоздатності і присутності наших товарів на світових європейських ринках. Це також одна із функцій, в тому числі уряду, на стикі з парламентом. Валютне регулювання. Скільки можна питати, чому експортер не має права зафіксувати терміни повернення валюти відповідно до того контракту, який має шанс підписати, як переможець тендера чи конкурсу на зовнішніх ринках. Скільки контрактів зірвано в зв'язку з тим, що в нас діє норма повернення валюти, яка абсолютно неадекватна реальним ринкам і конкуренції. Обов'язковий продаж валюти. По суті, заборона створення філіалів. І ми повинні ставити питання не тільки з точки зору ЕК, а Україна як експортно-орієнтована держава. В умовах втрати величезних обсягів експорту в зв'язку з війною. В умовах, коли в нас, по суті, безпрецедентно впала платоспроможність внутрішнього ринку. І десятки, сотні наших підприємств залежать від наявності ринку зовнішнього. Це питання має сверхстратегічне і життєве значення. Ми просили би, щоб по підсумкам нашого засідання ми максимально сформували відповідні рекомендації. А з боку асоціації об'єднань промисловців, підприємців, роботодавців ми будемо вимагати персональних висновків по тим державним відповідальним виконавцям, які дозволили себе в екстремальних умовах не виконати стратегічно важливе питання для України – створення ЕК. Дякую за увагу. Дякую вам, шановний Анатолій Кирилович. От щойно ваш виступ, Дмитра Миколаївича, ви представляєте організації, які об'єднують бізнес, який генерує понад 70% ВВП України. Я просто хочу, щоб наші телеглядачі це розуміли і знали, що от ці підприємства, виробники, платники податків, експортерів, оце є голос української промисловості, підприємництва, голос українського бізнесу. І ми обов'язково врахуємо ваші позиції. Більш того, низка цих позицій, вона вже відображена в проєкті резолюції нашого сьогоднішнього круглого столу, який ми, безумовно, по завершенню обговоримо і проголосуємо. І я хочу, шановний Анатолій Кирилович, акцентувати на тому, на чому ви зробили особливу увагу, що, безумовно, експортно-кредитне агентство – це не є єдиний інструмент і панацея. І ми спільно з ОСПП, спільно з ФРУ, спільно з найбільшими галузевими асоціаціями напрацювали промисловий пакет реформ, який, окрім експортно-кредитного агентства, включає в себе індустріальні парки, безкоштовне приєднання до інженерних мереж, законопроект «Купуй українське, плати українцям» – це розумне імпортозаміщення і цілу низку ініціатив, спрямованих якраз на валютну дерегуляцію для реального сектору економіки. Тому ми розраховуємо, що з такою потужною підтримкою реального сектора ми найближчим часом проведемо в парламенті ті закони, які ще прийняті лише в першому читанні. Дякую вам за підтримку і хочу надати слово президенту державного підприємства «Антонов» Олександру Григоровичу Кривоконю. Хочу акцентувати, що Україні пощастило бути в цьому унікальному клубі, в якому країн, в якому є повний цикл авіавиробництва. І ми маємо зробити все, щоб не тільки залишитись в цьому клубі, а щоб показати реальні потужні результати. Але, на жаль, у нас досі тривають дискусії з деякими високопосадовцями уряду, які не розрізняють, а в чому ж є різна корисність для економіки, наприклад, експорту зерна, руди, яблук і меда з одного боку, і вагонів, літаків, кораблів, іншої високотехнологічної продукції з іншого боку. Я сподіваюся, що ми все-таки дійдемо спільної думки. Прошу, пане Кривоконь, прошу вас до слова. Дякую. Шановні народні депутати, шановні колеги. Україна належить до небагатьох країн світу, що володіють повним циклом створенням авіаційної техніки. Авіаційна промисловість спроможна забезпечити прискорений перехід економіки на авіаційний шлях розвитку. Відтак, це підвищення темпу економічного розвитку, зростання, надходження податків, створення нових робочих місць. Розвиток авіаційної промисловості стимулює суміжні галузі.
Це двигобудування, приладобудування, матеріалознавство та інше. Літакобудівні проекти є високовартісними і довготерміновими. Термін виготовлення літака може становити 18 місяців. Тому у всіх країнах, яких є авіаційна галузь, повністю функціонує за підтримки держави. Широко практикується державне гарантування кредитів, експортна підтримка та інше. Крім загальносистемних заходів, спрямованих на підтримку авіаційних галузей, промислова політика розвинутих країн включає в себе широкий арсенал протекціоністських заходів, які сприяють виграшу національної промисловості в глобальній конкурентній боротьбі. Тепер, що стосується підприємства ДП «Антонов», я сьогодні якраз буду вести виступ не тільки від підприємства ДП «Антонов», а від всього кластера авіаційного, як де-факто, і від державного виробничого підприємства, Харківського державного виробничого підприємства також. Значить, план розвитку нашого підприємства «Антонов» – це налагодження серійного виробництва машин, закінчення процесу імпортозаміщення. Сьогодні ми створили вже 132-го машину, ви знаєте, створили перший проєкт. Далі ми сьогодні відпрацьовуємо техніко-економічне обґрунтування з будівництва заводу в Саудівській Аравії. Там також слідуючий проєкт – це ми заключимо контракт на добудову нової серійної машини 132, а також сертифікацію на сьогодні. Слідуючий напрям – це розвиваємо сервісне обслуговування. Ставимо перед собою завданням забезпечити сервісне обслуговування літаків, які експлуатуються в світі. Займаємося будівництвом сервісними центрами по світі, займаємося реінженірингом виробничих запчастин. Тепер, що стосується експорту. «Антонов» є повністю на сьогодні практично 100% експортним, орієнтованим по випуску літаків. 100%. У нас на сьогодні є попередні замовлення. У нас сьогодні, якщо взяти по 132-й машині, то ми сьогодні вбачаємо загальний обсяг виробництва і реалізації десь порядки 150-170 машин. Якщо стосується Ан-148-158, то в нас сьогодні ми маємо попередні меморандуми десь на виробництво і продаж десь до 100 машин. Що стосується Ан-178, ми сьогодні перебуваємо в процедурі тендеру десь на постачання 9 машин. І в кожному цьому напрямку нам сьогодні потрібний механізм, за яким ми кажемо, це експортно-кредитне агентство. Потім я хочу розкрити вже, у загалу хочу розкрити ще ситуацію по ХАЗу. Значить, з 27 лютого 2017 року на підприємство прийшла нова команда на ХАЗ. Відбувається швидкий перехід до нових ринків управління від радянської системи. Значить, ХАЗ сьогодні має потужність випускати 12 літаків в рік, це Ан-74, Ан-140. Сьогодні основною стратегічною ціллю Харківського заводу до 2027 року є створення сучасного, здатного до самостійного розвитку, інтегрованого до міжнародних систем авіабудівного підприємства. Ми сьогодні плануємо до 2027 року щорічно випускати 6 літаків Ан-74. Ми сьогодні плануємо випускати до 200 мільйонів гривень продукції, інших видів продукції, не літакобудування. Та здійснювати сьогодні сервіс та ремонт до 200 мільйонів. Сьогодні загальний обсяг замовлень на наші машини, на Ан-74, щонайменше в світі до 2027 року десь 150 літаків. Ну, ми бачимо, що цей потенційний ринок перевищить сьогодні можливості ХАЗу. У мене немає жодних сумнівів, що на тему створення експортно-кредитного агентства. Доцільно його було розпочинати ще створювати період років, на початку років незалежності та загального переходу на нові формати господарювання. Я маю досвід в управлінні машинобудуванням, пам'ятаю ще 2005 рік, як ми збиралися і потім, будучи директором Харківського тракторного заводу, і ми обговорювали це саме питання. 2005 рік, сьогодні вже 18 рік. І ми нічого не дійшли. Ми вели розмову 5-й, вели розмову там 10-й, будучи вугільно-машинобудівному кластері, також вели ці розмови. Це був 12-й, 11-й рік. Сьогодні вже 17-й рік.
У нас дуже мало сьогодні, обмаль часу у нас, оскільки ми розуміємо, що після того, як показали нам це все, ми розуміємо дуже мало часу. І це все створення цього кредитного агентства надасть нам нове виробництво, нові продукти, нові способи реалізації, а це значить нові міста, нові місця, це значить податки. Ну, те саме, що зараз потребує і не тільки авіаційна галузь, а потребує повністю вся Україна. І тому я прошу все-таки Міністерство економіки розпочати цей процес, і всі авіадівники повністю підтримують, і ми чекаємо вже в кінці вирішення цього питання, щоб ми могли вже, був у нас ще один додатковий інструмент для вирішення наших питань. Дякую за увагу. Дякую вам, шановний Олександре Григоровичу. І у нас мав бути виступ Віктора Георгійовича Суботіна, він, на жаль, не встигає до нас приєднатися. Тому я попрошу до виступу Інесу Кардівару, заступника гендиректора ТОВ «Татра Юг», це виробників трамваїв. Прошу. Добрий день. Большое спасибо за предоставленное слово. Очень приятно выступать после президента ДП Антонова. Я как раз сидела и вспоминала о том, что недавно были такие новостные сводки о том, что в Канаде правительство предоставило субсидии Бомбардье своему производителю на 4 миллиарда долларов. И как раз возникли вопросы, а противоречит ли это ВТО, соглашениям и так далее. Тем не менее, есть такой прецедент, и это к тому, что вопросы по суперечить или не суперечить ВТО и другим соглашениям Украины, которые были подписаны, он должен рассматриваться в первую очередь с точки зрения интересов производителей и представителей промышленности, и потом уже моделироваться. Я потом вернусь попозже к этому вопросу, хочу представиться. Я замдиректора «Татра Юг», компания, которая занимается уже в течение 25 лет производством трамвайных вагонов в Украине. И у нас тоже благодаря нашему предприятию в Украине существует замкнутый цикл производства трамвайных вагонов. Мы первые его создали и до сих пор держим марку и несем производство и трамвайные вагоны Украины в другие страны. Относительно экспортно-кредитного агентства, небольшой экскурс в рынок трамвайных вагонов и в Украине, и за рубежом. Почему мы, собственно, и пытаемся активно, вот это слово использовано в законопроекте, экспансию экспортную в другие страны. Потому что рынок Украины по трамвайным вагонам, он хоть и представляет объем 5000 вагонов необходимых, то есть спрос достаточно высок и предложение присутствует, есть производители трамвайных вагонов. Тем не менее, коммунальные предприятия предпочитают ремонтировать 35-летние старые трамваи и завозят эти комплекты для ремонта как раз из соседних Чехии, Польши и Беларуси. Поэтому мы пытаемся выйти на внешний рынок и достаточно удачно. И здесь я хочу поблагодарить все-таки Министерство экономразвития, потому что они способствуют и своим административным ресурсам, письмами поддержки и так далее, помогают предприятиям малого и среднего бизнеса в выходе на этот рынок. Относительно выхода на разные рынки, в том числе и на рынок Египта, контракт, с которым мы подписали в прошлом году. Относительно как раз вот создания экспортно-кредитного агентства, мы обращались неоднократно тоже в министерство с этим вопросом. Почему? Потому что у нас, как экспортеров, возникают следующие вопросы при попытке выхода на международные рынки. Первое, и это нулевой вопрос, я бы его назвала так, это если наши партнеры за рубежом спрашивают, есть ли у вас экспортное кредитование. Да? То есть самый легкий путь выхода на международный рынок, это когда ты приходишь со своим финансированием. Здесь ничего не нужно доказывать, здесь договорная тендерная процедура, никаких вопросов к тебе нет. Такое у нас, естественно, отсутствует, и задав однажды вопрос представителям, Эксимбанка, ну, ничего кроме усмешки в ответ мы не получили. Второе, это уже в процессе, да, и как раз нас очень успешно посадили вместе, обсудить дальше.
Второе – это гарантии. И гарантии требуются в очень многих случаях для нас, как экспортеров. Первое – это гарантии на участие в самом тендере, что нам, соответственно, не гарантируют даже победы, да, то есть мы просто представляем гарантию, что мы подпишем контракт. Вторая – это гарантия на выполнение контракта, она, как правило, гораздо больше, чем гарантия на участие в тендере. И третья – это гарантия под получение авансового платежа, то есть мы, как производитель, можно сказать, обложены этими гарантиями со всех сторон. И в этом случае, и в случае вот такой ситуации, у нас есть только два выхода. Мы, к счастью, к ним еще не прибегли ни к одному, но перспектива не утешающая. Например, первое – это создание предприятия за рубежом и вывод производства с Украины для того, чтобы экспортно-кредитное агентство той же Чехии, Польши или Венгрии поддерживало нас как производителей уже Чехии, Венгрии или Польши для выхода на, например, тот же азиатский рынок. И второе – это создание консорциума, например, мы общаемся сейчас с Китаем, Сингапуром, Южной Кореей, с тем, чтобы они, не участвуя и не предоставляя никаких других активов в проекте, получали свою дельту только от того, что они предоставляют вот эти все указанные гарантии. Таким образом, и первый, и второй вариант, на мой взгляд, провальный для развития экспорта в Украине, потому что и первое, и второе как раз уводит финансовые ресурсы с нашей страны в другие, предоставляет преимущество абсолютно не нам, не экспорту и не Украине в целом. Поэтому еще есть одна заметка по поводу расставления приоритетов. И вот как раз вот этого страха перед международными финансовыми организациями в том, что они могут не поддержать, им это не интересно и так далее. Это интересно в первую очередь Украине, производителям. И здесь я бы хотела напомнить эту фразу, которую вы, Виктор, сказали. Я не люблю слоган, но мне кажется, она очень подходит и к сегодняшней встрече в том числе, что промышленность, она всегда должна быть над политикой. Это не вопрос политики, это не вопрос министерства, Верховная Рада, Кабмин или кто-либо другой. Это вопрос, который гораздо выше и гораздо приоритетнее. И здесь как раз я благодарна тому, что есть уже какой-то диалог, есть видение того, что есть контроль, есть сотрудничество, есть желание чего-то добиться в будущем. Мы поддерживаем все движения, которые направлены на развитие экспорта, и мы считаем, что все-таки те отрасли, которые приносят добавленную стоимость, и которые в том числе и закупаются за бюджетные средства за границей, тем самым минимизируя риски, они должны быть в приоритете. Пример с Канады, например, вот мы обсуждали это тоже, и есть такой Cuties Project, вы знаете, где, к сожалению, в приоритете не выбрали, например, машиностроение, зато там есть кондитерские изделия, да, то есть я считаю, что приоритет, это, конечно, очень субъективно, но нужно делать акцент в том числе и на те отрасли, которые заведомо и менее рискованные и приносят гораздо больше в госбюджет Украины. Спасибо. Шановна пані Інесе, дуже дякую вам за такі дуже чіткі фахові акценти. І надаю слово директору з корпоративних відносин компанії «Інтерпайп» Дмитру Давидовичу Киселевському. Будь ласка. Добрий день, уважаемые коллеги. Известно, что Интерпайп – это один из крупнейших украинских экспортеров. Так сложилось, что как бы, с советских времен металлургия в Украине была ориентирована не на Украину в большей части, а на как бы, другие части бывшего Советского Союза. С потерей российского рынка ситуация еще более усугубилась. И таким образом, мы почти 80% нашей продукции экспортируем. То есть мы как бы, самый настоящий крупный большой экспортер. Помимо того, что мы экспортер, мы еще большой промышленный инвестор. Мы суммарно за последние годы вложили примерно $1 миллиард в то, чтобы производить продукцию здесь, в Украине. Мы за $700 миллионов построили новый завод «Интерпайп Сталь», который плавит сталь, еще $300 миллионов вложили в трубы, колеса и в колесные пары. Ну, по сути, мы наращиваем цепочку создания добавочной стоимости здесь, в Украине. Я хотел бы привести один очень показательный пример про экспортно-кредитное агентство, но как бы, в данном случае не как
продавец, а как покупатель. Наш новый завод за 700 миллионов долларов мы купили благодаря экспортно-кредитному агентству. В конечном счете, когда стал выбор, у кого же купить завод под ключ, остались две компании, которые строят под ключ большую металлургию. Это итальянская Даниэли и немецкая СМС. Вот, соответственно, дело обстояло так. Итальянское Даниэли пришло вместе со своим Сачи на переговоры, это итальянское экспортно-кредитное агентство. А немецкий СМС, он, в общем, тоже был готов с Гермесом. Они говорят, давайте договоримся с вами, потом с Гермесом. Итальянцы дали условия лучше, завод и контракт на 700 миллионов долларов отправился в Италию. Соответственно, что произошло? Итальянское правительство посредством итальянского экспортно-кредитного агентства помогло итальянской машиностроительной компании привезти в страну 700 миллионов долларов. Часть из них, это был случай кредитования, это не страхование, это кредитование. То есть часть этих денег дала Сача, часть были наши собственные деньги, часть взяли у других кредиторов. Вот, вот как это работает. Соответственно, ну, наверное, Украине тоже было бы неплохо иметь такой механизм, который помогал бы большим украинским машиностроителям продавать свою продукцию за границу. Мы твердо убеждены, что экспортно-кредитное агентство это в первую очередь инструмент большого машиностроения. То есть, наверное, он во вторую, в третью очередь работает на другие отрасли. В первую очередь это большое, сложное, высокотехнологичное машиностроение. Ну, может быть, как бы бывает и по-другому, но это вот то, о чем мы знаем. Теперь я хотел бы привести другой пример, который является антипримером. Вот, да простит меня вот повторно уже упоминаемый представитель Укрексимбанка. Есть просто классический пример, как Укрексимбанк кредитовал украинских аграриев под покупку белорусских тракторов. Но мне кажется, что это экономическая, ну, в общем, глупость. Ну, потому что, наверное, должно быть наоборот. Наверное, украинский Укрексимбанк должен кредитовать белорусских аграриев под покупку харьковских там, или днепропетровских, или каких-нибудь других еще тракторов. Да? А почему-то получается наоборот. Вот, мне кажется, что это неправильно, и было бы, наверное, правильно перевернуть его с головы на ноги, чтобы оно работало как положено. Почему мы поддерживаем экспортно-кредитное агентство? Мы не являемся первым очевидным пользователем или заемщиком экспортно-кредитного агентства. Наверное, это будет Антонов, или это будет судостроение, или какие-то еще другие отрасли. Мы являемся участниками вагоностроительного кластера. Тоже, наверное, все знают, что в Украине можно собрать вагон с земли. Что имеется в виду? Можно из земли выкопать руду, собрать металлолом, из нее сделать сталь, из этой стали сделать лист, сделать колесо, потом его переработать металл, сделать подшипник, сделать рессоры, сделать там какие-то еще запчасти и в итоге собрать готовый вагон, и все это можно сделать в Украине. Там не украинского в вагоне, может быть, есть там 1% чего-то, какие-то там горюче-смазочный материал или какая-нибудь экзотика, но вагон это полностью украинское изделие. Как только один единственный вагон начинает куда-то продаваться на экспорт или Укрзалезница его покупает, ну мы говорим сейчас про экспорт, сразу начинает работать вся вот эта вот большая цепочка предприятий. Мы делаем колеса для этого вагона, Метинвест делает лист, Харьковский УПЭК делает подшипники, еще миллион других предприятий делает миллион всяких разных запчастей. Поэтому мы ждем экспортно-кредитного агентства как инструмента, который, как бы это ни звучало, создаст для нас внутренний рынок в Украине. Потому что он потащит машиностроение на экспорт, а машиностроение потащит за собой всех остальных, которые наполняют машиностроение. Поэтому мы очень за экспортно-кредитное агентство. Теперь еще один важный момент, который я хотел бы сказать, который очень важен для государства. В отличие от многих других отраслей, промышленность, большая металлургия, машиностроение и все, что около, это исключительно белые отрасли. Я думаю, что это не секрет. Мы платим налоги, мы платим белые зарплаты. Наши сотрудники со своих зарплат платят налоги. У нас средняя зарплата на нашем новом заводе там за 16 тысяч переваливает. Ну вот можно посчитать. Понятно, что местные там городские, областные власти этим очень счастливы, потому что эти деньги приходят к ним. Так вот, когда вся эта цепочка начинает работать, я с большим уважением отношусь к айтишникам, но все знают, как много налогов платят айтишники, и мы знаем, сколько налогов платим мы. Так вот, деятельность, направленная на увеличение работы промышленности, сразу же государству возвращается налогами. Это, наверное, несложно посчитать. Я думаю, что можно будет придумать математическую модель, это оценить налоговый эффект. Поэтому для государства эффект от экспортно-кредитного агентства будет деньгами возвращаться в виде налогов, которые генерируют белая промышленность Украины. Вот. Вот, в общем-то, все, что я хотел сказать. Мы поэтому за экспортно-кредитное агентство и рассчитываем, что оно будет создано поскорее. Спасибо. Шановний Дмитро Давидович, дуже вам дякую за такий змістовний виступ і конкретний. І прошу до слова почесного голову корпорації «Укрмаш» Віталія Олександровича Немілостівого. Прошу. Дякую. Дозвольте, по-перше, подякувати шановному головам комітетів, народним депутатам, які присутні зараз в залі,
які, ну, мабуть, ну, не вперше, а, мабуть, і вперше, виконують функцію контролю за виконанням прийнятих в парламенті рішень щодо виконання законів, які були прийняті. На жаль, ну, для мене, наприклад, нонсенс, коли державні службовці, які повинні виконувати діюче законодавство, надають оцінку цьому законодавству. Є певна процедура в країні, якщо закон не досконалий, всі закони, майже всі закони не досконалі, то є процедура, яким чином вносити до них зміни. Якщо я державний службовець колись був, то я повинен виконувати прийняті закони. Але повернемося до питання, чому гальмують український експорт? Ну, ви чули зараз виступи людей, які працюють в українській промисловості, тому що невигідно комусь за межами країни, щоб в нас воно запрацювало. Тому що нікому не вигідно за межами країни, не на Сході, не на Заході, щоб в нас розвивалися високотехнологічні галузі виробництва. До чого це приводить? Це приводить до того, що ну от я тримаю в руках прийнятий закон про бюджет, там десятки тисяч кодів бюджетних програм. А от є два коди, я приведу. Код на пенсійному фонді, фінансове забезпечення, виплати пенсій, надбавок і так далі, і так далі. Що я маю на увазі? Що з державного бюджету на пенсійний фонд ми перекидаємо майже 140 мільярдів гривень. От до чого приводить відсутність власного промислового комплексу. А ми кажемо, що ми там виділили 200 мільйонів на експортне агентство. І другий код бюджетної програми – це Міністерство фінансів, обслуговування державного боргу. Це ще 130 мільярдів гривень. 10 років тому і 20 років тому, ну, от я був свідком, коли приймалися рішення, 3 мільярди чи 4 мільярди у нас зовнішній борг. Зараз він обчислюється трильйонами і тільки 130 мільярдів. Дві ці строки плюс ті 50 мільярдів, про які ви зараз сказали, так це навіть не погашення боргу, це обслуговування боргу і це виплати пенсії. Чому? Тому що не працює в тому числі експортне агентство і не працює вітчизняна промисловість. Далі питання, а хто ж гальмує? Ну, мені зрозуміло, коли гальмують створення експортного кредитного агентства фахівці із-за кордону. Ну, у всіх країнах світу є свої пріоритети. Всі країни світу захищають власну промисловість, власний високотехнологічний потенціал і робочі місця. Коли це роблять фахівці, які працюють за гранти, іноземні фахівці, які працюють за кошти іноземних урядів, то це нормально, це їх робота. І вони дуже добре працюють на території України. І ми не можемо їм заборонити, це стала практика. Кожний уряд, кожна держава просуває свої інтереси у всьому світі. От мені не зрозуміло, хто гальмує в Україні. Коли не було закону, можна було казати там, політична доцільність, ще щось не так. А коли є закон, то є дуже чітка відповідальність. Вона є політична, вона є кримінальна, вона є процесуальна. І я вважаю, що перед тим, як ми будемо казати, що далі ж зробити, щоб конструктив був, треба спочатку розібратися, а хто ж в Україні гальмує, повністю розуміючи, що це підриває національну економіку і національну безпеку воюючої країни. Ми бачимо, до чого наслідки проводять, люди виїжджають і шукають за кордоном собі робочі місця. Третє. Що робити? Ну, по-перше, вже було, я повністю підтримую, що це тільки там невеличка складова, один з сегментів. І, ну, по-перше, треба налагодити співпрацю між урядом, між Міністерством економіки і вітчизняними фахівцями. От це добре, що пані Наталя знає нас всіх там в обличчя. Було б ще добріше, коли б до нас дослуховувалися. Не тільки пані Наталя, а взагалі і Міністерство економіки, і уряд. На жаль, сьогодні значно більший вплив мають люди, яких обличчя ніхто з нас не знає. Найбільший вплив мають ті люди, які за кошти іноземних урядів, іноземних асоціацій, виробників тієї чи іншої продукції, пишуть настанови державним службовцям, що їм потрібно робити, що їм необхідно приймати, а ті це виконують. І от, на жаль, ми цих облич не знаємо, а вони мають вплив. Тому перше, що треба зробити, налагодити співпрацю. От я ще раз дякую парламенту, що у нас
з'явилася ця співпраця, і ви нас слухаєте, ви нас запрошуєте, ви даєте можливість нам сказати щось. Хотілося, щоб така ж співпраця була і з урядом, бо в нас фахові асоціації, і металургійні, і машинобудівні. До речі, кого треба фінансувати? Ну, я хочу так невеличкий такий лікбез. Тільки в машинобудуванні приблизно 40 галузей. А ще є літакобудування, а ще є кораблебудування, найпотужніші галузі, які колись нашу економіку розвивали. Тому це трошки далі. Далі. Налагодити співпрацю з реальними вітчизняними виробниками і роботодавцями. Далі, безумовно, створювати якомога швидше це агентство. Далі, то що кажуть, вносити зміни до закону. Ну, безумовно, треба вносити зміни до закону. Його треба вдосконалювати. Жодного закону не мав, який би досконалий був з першого разу. Що стосується розширення галузей, то що пані Наталя запропонувала. Шановна пані Наталя, можна галузи розширити. Але 200 мільйонів гривень, які там запропоновані, не хватить, щоб підтримати жодного літака і жодного корабля. То перед тим, як розширювати дію цього закону, треба зрозуміти, а наскільки ж там коштів. Кожен літак і кожен корабель вартує дорожче, ніж ті гроші, які на даний час закладені в бюджеті. Тому треба вносити пропозиції щодо змін, але під них треба закладувати і гроші, або внутрішні, або зовнішні, якщо вони є. Ну, дякую за увагу і ще раз всім присутнім. Шановний пане Віталію, дуже дякую вам за такий фаховий, глибокий, системний виступ. Ви дуже важливі аспекти відкрили, які до цього не обговорювались. І ви вже згадали потужну галузь кораблебудування. Я хочу надати слово генеральному директору компанії Smart Maritime Group, українському якраз кораблебудувальному холдингу, генеральному директору Федіну Василю Вікторовичу. Будь ласка. Добрий день, уважаемые коллеги. У меня, вы знаете, небольшое дежавю. Год назад мы с вами встречались в этом зале и говорили о важности создания экспортно-кредитного агентства. Прошел год. Мы встречаемся опять и опять сами себя убеждаем в том, что это необходимо. Зачем Украине, украинскому, как, например, судостроению, экспортно-кредитное агентство? За последнее время мы построили около 40 судов, и меня очень внутри возмущает, допустим, позиция, когда некоторые иностранные заказчики говорят о том, что не надо нам ваш металлолом. Судно, как пример, построенное у нас на Херсонском судостроительном заводе в 2013 году, вошло в топ-50 значимых судов мира по версии Британского королевского общества корабельных инженеров. Мы умеем строить высокотехнические суда. И я посчитал, что бы было с украинским судостроением на примере только нашего, допустим, двоих заводов, Херсонского и Черноморского судостроительного завода, если бы в Украине работала ЭКА. Я сделал такие расчеты, и что получается? Самый главный вопрос для нас, как для судостроителей, это, конечно, компенсация процентной ставки. Плохой пример. Вот в прошлом году мы все время строили, в прошлом году мы не сумели заключить ни одного судостроительного контракта. Проблемы две, и оба они связаны с ЭКА. Первое – это недоверие к Украине как стране. И второй момент – мы, участвуя в тендерах, мы не вытягиваем. Наша цена получается дороже, чем цена европейских производителей. И корень этой беды только в одном – проценты банка. Получается, наши западные конкуренты берут кредит там, по 3, допустим, процента, а мы 10 и больше, и этим съедаем все свои преимущества. Расчеты. Если бы ЭКА работала и теоретически нам бы компенсировала 7%, то есть если рыночная ставка сегодня 10%, а мы бы взяли кредит под 3% и сумели бы победить в тендерах, маленький пример, только за год мы могли бы довести свои объемы производства до миллиарда, увеличить на 650 миллионов гривен, как при этом изменилась бы ситуация с налогами. Затраты ЭКА составили бы 33 миллиона гривен. Прирост налогов составил бы 42 миллиона гривен. Таким образом, только на примере одного завода в судостроении мы понимаем, что ЭКА это для страны выгодно.
Но я, коллеги, напомню, на первом курсе института, я помню, когда я открыл книгу, там первая лекция у нас была, что вообще такое экономика, макроэкономика, и как она работает, и что такое мультипликационный эффект. Так вот, в случае с судостроением, мы купили бы металл у украинского производителя, а у Мединвеста сегодня огромная проблема сбыта металла в Европу, потому что антидемпинговое расследование. Мы купили бы трубы у нашего коллеги, мы купили бы сварочную проволоку, в конце концов люди бы получили заработную плату и пошли бы в украинские супермаркеты, а не польские, как это сейчас происходит. И таким образом начал бы работать весь финансово-хозяйственный механизм страны. Вроде как бы все понятно и все понимают о том, что это надо. А то, что за целый год ничего не сделано, вы знаете, либо это не профессионализм, либо это вредительство и сдача национальных интересов страны. Спасибо. Дякую, шановний Василь Вікторович, і я надаю слово нашому колезі, народному депутату України, голові Ради підприємців при Кабінеті міністрів Леоніду Петровичу Козаченку. Будь ласка, Леонід Петрович. Щиро дякую. Шановні колеги, нас тут всього троє. Я дуже рідко бачу таку кількість учасників подібного засідання, яке сьогодні проходить в даній залі. І це свідчення лише того, що тема, яка обговорюється, має дуже важливе значення для нашої держави. Сьогодні тут присутні керівники великої кількості громадських професійних об'єднань, представники великих підприємств українських, які всі зосереджені на тому, як швидко буде втілена в життя ідея створення даної установи. Я не буду повторювати про важливість цього рішення, яке приймається сьогодні, тому що кожен, хто виступав, я думаю, достатньо про це сказав. Скажу, що ми запізнилися набагато з тим, щоб це питання було вирішено, принаймні, навіть не 2-3 роки, а й більше, коли треба було ставити це питання на порядок денний. І саме головне полягає в тому, що завдяки присутності цих людей, які в даній залі, ми маємо сьогодні реальну можливість реалізувати цей проект. Ми знаємо про те, що завтра уряд приймає відповідне рішення і буде в найближчий час зареєстрована дана установа. Сьогодні ми повинні долучитись до того, щоб положення про експортно-кредитне агентство відповідало тим завданням, які ми з вами хочемо вирішувати. І ми повинні обов'язково наполягати на дуже такому чіткому і інтенсивному контролю з боку, в першу чергу, представників законодавчої влади, народних депутатів і, звичайно, профільного комітету пана Галасюка за тим, щоб ми рухались вперед тими темпами, які необхідні для того, щоб у даному році дана установа запрацювала. Дуже важливе питання фінансування. Кошти, які передбачені в бюджеті, не забезпечать вирішення цієї проблеми. Тому треба буде повертатись до даного питання і ставити його на розгляд і Верховної Ради, можливо, переглядати деякі статті бюджету з тим, щоб скоректувати, надавши більше коштів. Я знаю, що одним із джерелом може бути спецфонд, який повинен наповнюватись. Рішення прийнято про приватизацію великої кількості підприємств, які можуть принести в бюджет додаткові кошти, і абсолютно реально знайти їх для того, щоб дана установа працювала. Тому це все, що залежить від нас, і не тільки від депутата, від кожного присутнього на сьогоднішньому засіданні. Від кожного, я повторю, представника громадських об'єднань, представників великих компаній. Як ми наполегливо будемо це робити, я підкреслюю, я вже сказав, що те, що сьогодні відбувається, саме завдяки наполегливості кожного з нас. Тому що велика кількість була зроблена таких зусиль, які сколихнули ситуацію, зрушили її з місця, і рішення сьогодні приймається. І треба, щоб вони, ці рішення, були доведені до свого логічного завершення. Наступне питання, яке нам обов'язково прийдеться ставити, це створення ще одної установи. Це іпотечний банк, який потрібен буде, тому що, якщо ми говоримо про страхування тих експортних ризиків і може дана
установи, як експортно-кредитне агентство, це зробити, залучити середні і довгі кошти із фінансових установ за кордоном для того, щоб фінансувати виробництво продукції і постачання її у певні регіони світу. То якщо забезпечувати потреби внутрішнього ринку, звичайно, можна робити таргетні емісії, але вони теж будуть обмежені. Тут є представник Національного банку, він може про це сказати, я не буду на цьому зупинятися. А от іпотечна установа, яка могла використати певні активи як забезпечення під залучення дешевих коштів і фінансування проєктів внутрі нашої країни. От представник заводу Антонов виступав, я кілька разів говорив про те, що досвід Сполучених Штатів Америки, якщо ви хочете, будь-то з присутніх, може взяти в банку довідку про те, що у вас є відповідні кошти, і друге, підпишете зобов'язання, що 50% парку вашого будуть національного виробництва Сполучених Штатів Америки, ви можете впродовж 10 днів, я вам дам сайт американський, ви прочитаєте, отримати ліцензію на як він називається, якщо з однієї точки в іншу ви купуєте право перевезення пасажирів. 50% літаків повинні бути Boeing. І це не суперечить вимогам світової організації торгівлі. Якщо ми цим шляхом підемо, ми рахували, нам треба тільки мінімум 18 літаків збудувати і поставити їх для того, щоб використовуватись на внутрішніх лініях. А для цього треба значні кошти. Зробити таргетну емісію, можливо, і можна, я підкреслюю. Але знову це треба рахувати, тому що не тільки цей проект повинен бути реалізований всередині держави. Ще багато інших, які можуть фінансуватися за рахунок цієї установи. Тому треба робити і цей крок. І, звичайно, ще експортно-кредитне агентство, ми про це не говорили, але пан Соболєв вчора озвучував це на нараді в Кабінеті міністрів, може забезпечувати управління таким процесом, як клірингове фінансування. Тому що є такі проекти, пов'язані, наприклад, з поставками продукції у Іран. Ви знаєте, що Іран почав зняти офіційні санкції з цієї країни, але він не підключений до системи SWIFT і він не може здійснювати переведення валюти за поставку того чи іншого обладнання в цю країну. Хоча 2 роки тому я особисто привіз на Україну після інвестфоруму в Тегерані замовлення на 11 мільярдів доларів на різне обладнання, це продукція машинобудування України. Я не буду переліковувати, але це було реальне замовлення. Для того, щоб його виконати, потрібно створювати спеціальні установи, прив'язувати розрахунки в національній валюті до валютних кошиків, так званих СДР або до конкретної валюти. І цю функцію може теж виконувати така установа, як експортно-кредитне агентство. Але про це ми можемо пізніше поговорити, проаналізувавши ті чи інші можливості і прийнявши ті чи інші рішення. Я закінчую тим, що все те, що зроблено наразі, може бути достатнім для того, щоб починати рухатись. Все те, що необхідно буде зробити, ми будемо по ходу вдосконалювати, приймати рішення на рівні як Верховної Ради, так, я думаю, що і нашого уряду. Але за всім цим стоїть пильне око кожного з присутніх у цій залі. Дякую. Дякую, шановний Леоніде Петровичу, за ваш виступ. І ми говорили з головою Ради НБУ Богданом Данилишиним. Він, на жаль, сьогодні сам особисто не зміг взяти участь, але делегував члена Ради Національного банку України Василя Миколаївича Фурмана. Прошу вас до слова. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Свій виступ хотів би акцентувати на декількох таких ключових моментах, як на мене. Перше, коли ми говоримо про ЕКА, то нам одночасно потрібно говорити і про Ексімбанк. Тобто сьогодні, якщо вивчати зарубіжний досвід, то ми бачимо, що ці дві структури працюють практично паралельно. І якщо говорити про український Ексімбанк, то він сьогодні має і ресурси, і людей, і досвід. Тобто це те, чого сьогодні ще немає ЕКА, навіть якщо будемо створювати. Тому ЕКА може займатися, додатково, до речі, а страхуванням хто? Тобто ЕКА хай займається, гарантуванням ще раз. І це, як правило, ці структури навіть знаходяться, як ми говорили там в Туреччині, в одному офісі. Досить часто вони працюють пліч-о-пліч, тому потрібно однозначно це питання розглядати в цьому комплексі. Друге, якщо ми говоримо про підтримку експорту, і якщо проаналізувати країни наших сусідів, як вони підтримують експорт, то на одне з головних місць також виходить фінансово-податкове стимулювання. Знову ж таки, хочу вам, не люблю завжди ніколи видумати жодного блакитного велосипеда, але веду лише, наприклад, там,
Приклад Туреччини, як в Туреччині підтримується експорт. Звільнення від митних зборів на імпортне обладнання, звільнення від ПДВ на імпорт машин і устаткування, звільнення від податку на прибуток терміном до 3 років, державні кредити зі зниженою відсотковою ставкою, кредити від спеціальних, від спеціальних фінансових фондів, компенсація за рахунок держави ставки по комерційним банківським кредитам, надання землі під реалізацію проєктів на безоплатній основі. Це Туреччина. Польща, там банк господарства Крайове. Ставка кредитування 2%, термін кредиту 5-8 років. 45% інвестицій компенсується за рахунок пільгового режиму оподаткування податком на прибуток. Уряд надає разову компенсацію підприємству в обсязі 23 тисячі злотих на кожне створене робоче місце. За рахунок місцевих бюджетів за перші півроку функціонування підприємства сплачує зарплата працівників. Тобто уряд з ЕК нам також треба думати і про ці стимули. Да, ми прийняли, наприклад, я пам'ятаю, там на 2 роки звільнили від ПДВ, на в'їзд, слідкування, але якщо цього замало, навіть якщо допустити з точки зору, що в нас рівні інституційні можливості, а ми знаємо, яке в нас складне сьогодні правове середовище, там корупція, судова система і так далі, то ми все одно програємо порівняно з сусідами, поляками, турками і іншими країнами. Тобто в цьому напрямку нам потрібно також працювати. Наступне, на що хотів би звернути увагу, знову ж таки, турецький досвід. Роль Центрального банку в підтримці експорту. Достатньо цікавий досвід, який, ми були представники Ради Національного банку в кінці грудня в Центральному банку Туреччини, ми приймали досвід економічного зростання цієї держави і підтримки Центрального банку в підтримці економіки. Так от, Центральний банк Туреччини має в своєму арсеналі такий монетарний інструмент, як кредитування банків під заставу векселів та комерційних цінних паперів компаній, які кредитують експорт. Робота побудована повністю через їхній турецький Ексімбанк. Тобто підприємство, експортер звертається, тобто якщо воно щось виробляє або хоче виробляти, випускає цінні папери, турецький Ексімбанк бере цінні папери в заставу, надає в заставу Центральному банку, Центральний банк надає ресурс Ексімбанку. Цілями надання таких кредитів є. Перше, збільшення міжнародних резервів Центрального банку Туреччини. Кредити надаються Центральним банком в турецьких лірах, обслуговуються та погашаються в іноземній валюті. Процентна ставка 1 або 6-місячна процентна ставка LIBOR. Друге, зниження дефіциту поточного рахунку платіжного балансу. Кредити надаються банкам під заставу комерційних цінних паперів експортерів, які постачають високотехнологічну промислову продукцію або на нові ринки, або послуги. І конкретні цифри. З початку 2008 року, коли ця програма була відповіддю на глобальну фінансову економічну кризу, вона поступово розширилася. Так от, загальний обсяг ліміту за такими кредитами на сьогодні складає майже 20 мільярдів доларів. Це те, що Центральний банк сьогодні через Ексімбанк інвестує в економіку. Для порівняння, коли програма ця починалася, тобто в 2011 році ця цифра була лише 2,5 мільярда доларів. Тому термін кредитування, тобто до 1 року, це турецький досвід. Також хотів би звернути увагу і на те, що, знову ж таки, турецький досвід. Турки більше 60% експорту забезпечить МСП, мали середні підприємства. І для цієї держави розвиток МСП є пріоритетним. В цілому, що це повинно бути і для нас, ми це розуміємо. Тому, але, от, наприклад, беремо минулий рік, турецький уряд надав гарантії на кредити для малого середнього бізнесу, тобто навіть не ресурси, а просто гарантії. 50 мільярдів доларів в економіку. Це додало до зростання ВВП 3,5%. Тобто, якби не було цієї програми, зростання ВВП було б на рівні там десь 3,5%, а завдяки цій програмі, лише цій програмі, це більше 7%. Тому дуже цікава програма. І на завершення. Враховуючи виклади, хочу зазначити, що нам не потрібно видумати жовто там блакитні велосипеди. Вони є, вони працюють. Поляки, турки, чехи, словаки і так далі. Тобто їх ці моделі потрібно брати і починати поступово реалізовувати в Україні. Таким чином ми зможемо побудувати високотехнологічну, експортно-орієнтовану економіку, яка дасть зростання ВВП на рівні 5-7 і більше відсотків. Це те, що ми хочемо. Дякую. Дякую вам, шановний Василь Миколаївич. Дуже слушні пропозиції в частині монетарної політики, і політики реального сектору. Я хочу наголосити, що ми тут розраховуємо на вас і на всіх членів Ради НБУ як на однодумців, на тому, що ви дійсно
поставити питання так, що Національний банк буде працювати, як працює Федеральна резервна система США, в тому числі не лише на цілі короткострокової фінансової стабільності чи інфляційного таргетування, яке просто неможливо досягнути без більш широкої рамки економічного зростання, індустріалізації і так далі. Да? Тому ви знаєте, що ми внесли в парламент ініціативу, 174 народних депутати стали авторами, проект змін до Конституції України в частині цілей діяльності Національного банку. Ми хочемо запровадити такий мандат, який є у Федеральної резервної системи, в тому числі сприяння довгостроковому економічному зростанню, забезпечення поміркованого рівня ставок і сприяння мінімізації безробіття в країні. Це те, що дозволить синхронізувати зусилля уряду, Національного банку і, безумовно, Верховної Ради і профільних парламентських комітетів само собою. В цьому ви знайдете наших однодумців. Так що я вам хочу сказати, що в нас серйозні очікування в плані такої фахової жорсткої роботи Ради Національного банку. Бо я ще раз хочу нагадати, я думаю, що колись це все безумовно війде в історію, що на етапі розробки і просування в парламенті законопроекту про експорт на кредитне агентство, одним з найбільших ярих опонентів його виступала голова Національного банку Гонтарєва. Вона відкрито офіційно робила заяви проти створення Українського експортно-кредитного агентства. Мені прийшлося навіть як співголові групи дружби зі Сполученими Штатами Америки мати зустріч із керівництвом профільного міністерства Сполучених Штатів Америки і так далі, проводити широкі міжнародні консультації, щоб довести, чому ЕКА – це абсолютно легітимний інструмент, який в інтересах української економіки, в інтересах всіх країн-партнерів. Слава Богу, ми прийняли закон, безумовно, ми не дамо його споплюжити чи внести в нього якісь штучні зміни, але просто треба з історії робити висновки. Тому я дуже вам дякую. І я хочу запросити до слова, у нас є сьогодні присутній старший радник БНП Паріба, пан Домінік Меню. Чи можете ви виступити? Прошу. Спасибо. Это первый раз, что я выступаю на Раді України, то большое спасибо. Я просто могу сказать, что у меня 40 лет почти опыт работы с ЭКЛ, своей профессиональной жизни. BNP Paribas является первым банком в еврозоне. Мы первый банк не только во Франции, но тоже в Бельгии, в Люксембурге и один из лидирующих банков в Италии. Мы работаем с 35 ЭК в мире. Я думаю, что, может быть, мы первые в этом смысле совместно с Citibank. Нам принадлежит здесь Укрсибанк, я член Набсовет, и мы просто ждем. Это мои 14 лет, когда мы первый раз встретились с Борисом Владимировичем, это было в 92-м году, недалеко отсюда, и был уже первый разговор по этому. То есть мы готовы помогать, поскольку мы не можем, конечно, открыть все наши книги, но я работал тоже в Хорватии, когда мы помогали экспортный банк, создать экспортный банк Хорватии, тоже работал в Сербии также. Как я сказал, у нас есть опыт работать с 35 ЭК в мире. Если существует 100, это значит, мы работаем с 35% всех. Это важно, если вы хотите, например, иметь успешную приватизацию, особенно для промышленности. Сегодня мы все работаем вместе. Один часть, запчасти придут из разных стран, и каждый имеет, мы формируем консорциум из разных ЭКЭР. Если у вас нет свой, вы не можете участвовать. Если вы не можете участвовать, вы будете потерять свои позиции дальше. Вот, это я не могу сказать, как вы должны это сделать. Я просто считаю откровенно, что вам это необходимо. Кто имеет опыт? Но, как я понимаю, Украина подписала договор с ЕОСР, Организацией экономического сотрудничества и развития. Они создали в 76-м году, в 76-м году договор среди всех ЭКЭА. То
появилась там, у них есть глобальный подход, они знают, как создавать такие ЭКЛ, и, может быть, это было бы один из вариантов. В конце концов, это зависит от вас, это не зависит от нас. Мы можем только помогать. Вот то, что я хотел кратко сказать сегодня. Большое спасибо. Спасибо. Господин Домінік, спасибо вам большое. Шановні колеги, я надаю слово експерту заступнику міністра економічного розвитку і торгівлі України, насправді одному з таких найбільш проукраїнських державних діячів за історію незалежності, Анатолію Аркадійовичу Максюті. Будь ласка. Дуже дякую. Я хотів би продовжити ті думки, які були до мене. І якраз тут багато колег, з якими ми прийшли сюди з Ради Національного банку, де обговорювали проблеми курсу, проблеми інфляції. Я хотів би сказати, що насправді ті проблеми, вони є наслідками того, що в нас не збалансований зовнішній сектор, не збалансований платіжний баланс. Через це ми вимушені брати кредити за кордоном, через це в нас росте державний борг, через те ми запозичаємо, через те ми виконуємо умови, які нам ставлять і так далі. Тому питання зростання експорту, а сьогодні ми розуміємо, що в нас імпорт росте швидше за експорт. Тому що ми, не маємо багато технологічних комплектуючих, і без них, можливо, крім виключень, тут про вагони говорилося, але більшість машинобудівної продукції, вона везе ті ж самі двигуни, вона везе по імпорту. Чому? Тому що тут не вистачає ринку, а ринок робиться в тому числі експортом. Тобто експорт – це є умова розвитку внутрішнього підприємництва. Якщо ми його не стимулюємо, ми зрештою ще гірше погіршуємо, ми не виробляємо продукцію, в нас не збалансований ринок, в нас ростуть ціни, в нас падає курс і так далі, і так далі. Тому це така макроекономічна частина мого виступу. Друга частина, я хотів би, в нашому діалозі з урядом, я тут виступаю як експерт, мені здається, що в нас немає до кінця розуміння, що таке експортно-кредитне агентство. Це не створення чергової страхової компанії, це не створення чергової фінансової установи чи банку. Ради страхового бізнесу чи банківського бізнесу, чи ще бізнес там з'являється на рівні держави. От там, де з'являються, коли ми беремо гроші в борг, наприклад, в міжнародної організації, ми розуміємо, що в нас має вирости економіка, і ми цей борг маємо віддати. Якщо економіка не виростає, то ми, коли приходить черга платити борги, ми йдемо за новими боргами. Це робить підприємство на своєму, так само і держава. Тобто, якщо ми створюємо борги, а сьогодні борги в нас більше 80% ВВП, ми повинні розуміти, що або ми йдемо в дефолт, або ми розвиваємо виробництво і експорт, і утримуємося, і далі починаємо. Тому створення ЕК має стратегічне значення для економіки. І дуже сумно, що ми дійсно, я якраз був на тому засіданні рік назад, коли ми також тут сиділи, і я пам'ятаю, ми говорили про необхідність створення. І, відверто кажучи, як бувший державний службовець, я погано розумію, чому не виконано цей закон, і він, безумовно, повинен був виконати. Відносно коштів, на мій погляд, це питання, яке не є настільки серйозним, тому що в 2017 році було декілька змін до державного бюджету, були всі підстави подавати пропозиції і передбачати кошти в бюджеті. Більше того, ми сьогодні мільярди гривень пускаємо на рефінансування банківської системи, де ми, по суті, покриваємо вже результати тих проблем, які утворилися. Чому ми не хочемо вкладати в майбутнє нашої економіки? Це ті самі гроші, але ці гроші вони принесуть віддачу і ми зможемо їх повернути. І останнє питання, яке я хотів, можливо, акцентувати. Не можна питати ілюзію, що це агентство буде працювати без державної допомоги, принаймні на початкових етапах свого розвитку. Якщо ми хочемо мати цей бізнес, макробізнес держави, держава повинна вкладати. Я продивився, ідучи сюди, інші країни, там вони
багато з них збиткові, багато з них повна гарантія країни, держави, суверенна гарантія на всю діяльність цього агентства. Тому що інакше воно працювати просто не буде. Ми можемо створити цю установу, завтра можемо створити, але вона просто працювати не буде. І останнє питання, яке я хотів сказати, це мабуть, все. Дякую вам, шановні Анатолію Аркадійовичу. І я надаю слово людині, яка внесла величезний внесок в розробку фахову експертизу, доопрацювання закону про експортно-кредитне агентство, головному раднику голови правління Укрексімбанку Борису Володимировичу Соболєву. Будь ласка. Дякую. Я перше хотів трошки відреагувати на тут зауваження щодо банку. Да? Державні банки виходять із важкого стану і відповідно очікують, коли уряд ухвалить стратегію розвитку своїх банків, де говориться, де йдеться в проєкті про те, що Ексімбанк відновляє свою спеціалізацію. Це як мінімум, як кажуть, ми чекаємо, що це станеться. Друге, стосовно УЖК, і ви знаєте, що ми з 2012 року вели цю роботу. У 2012 році на законопроект уряду Азарова було накладено вето президентом Януковичем, посиланням на 4 статті Конституції. Дуже дивно, тому що саме там було виокремлено більшість позицій, які ми використали в новому цьому законопроекті. Але говорячи вже про конструктив, я хочу підтримати ту позицію, яку наш головуючий сьогодні сказав, про те, що Світовий банк виділив Україні кошти на створення ЕК. Наші відповідальні особи, які ведуть співпрацю з МФО, з міжнародними фінансовими установами, мали би довести до ума, тому що в 97-му році Україна уклала з Світовим банком проєкт розвитку експорту, EDP, Export Development Project. Третім етапом цього проєкту, який мав би стартувати з 2014-2015 року, було якраз створення, кадрове забезпечення, фінансове забезпечення і так далі, роботи експортно-кредитного агентства. Натомість чомусь вийшло так, що надумали розпорошити між малим і середнім бізнесом ці 150 мільйонів з великим експортним потенціалом. Фахівці, які тут сидять, ви знаєте, що ми можемо очікувати від МСБ України, хто стабільно працює на експорт. Я таких не знаю. Ми вже мали, як кажуть, такий досвід і з цукерками, і з цементом, і так далі. Ми знову залишимо тих шановних наших, рештки нашої промисловості ні з чим. 150 мільйонів на 35 років. Я думаю, що не треба і далі шукати. Мова йде про те, щоб нагадати всім відповідальним, в тому числі Світовому банку, про те, що існує його документ про створення цієї структури і комітмент від Світового банку профінансувати. І я хотів зараз просто процитувати, тому що ми маємо контакт з Бернською унією, ви знаєте, це міжнародна організація професійна, яка об'єднує експортно-гарантійні структури всього світу. Значить, сьогодні буквально надійшла інформація, що Монголія створила своє експортно-страхове агентство. Значить, Монголія отримала від Світового банку кошти на його фінансування. Причому Монголія записала прямо ніякого майнінг-сектору, тобто ніякого видобувного сектору. Монголія, люди, це країна, ви всі знаєте і розумієте. Але ця країна розуміє, в чому майбутнє полягає. Розумієте? І далі комусь доводити, я думаю, що не дуже важко буде, але воно так тільки виглядає, змінити цільове використання. А для цього треба Мінекономіки, Мінфіну все-таки трошки попрацювати з Офісом Світового банку і внести на розгляд парламенту зміну цільового використання цих коштів, та і все. І не треба далі, як кажуть, ламати собі голову,
Останнє. Я хотів би, вчора була досить продуктивна така нарада у першого віце-прем'єр-міністра. Ми всі почули і зафіксували, що 7 лютого нарешті буде подана та постанова, в якій записана одна строчка – створити експортне страхове агентство. От, на жаль, ми, як кажуть, чули про те, що проєкт цієї постанови був готовий 15 травня. Розумієте? Я думаю, що уряд дотримає свого слова, але для того, щоб запрацювала установа, тут правильно було сказано, система має запрацювати. Система налаштована на експорт. Від Міністерства закордонних справ до Міністерства юстиції, від всіх зарубіжних наших представництв, включно з такими специфічними, які забезпечують безпеку держави, особливо в тих країнах, в яких важко продавати, ті ж самі кораблі, ту ж саму техніку. Ви розумієте, що президенти і прем'єри продають літаки. Вони їдуть і вони підписують ці контракти. Тому вся держава має бути переорієнтована. Я думаю, що ми з такою завданням маємо і справитися. Дякую. Дякую. Борис Володимирович, дякую вам за такі дуже фахові системні акценти. І надаю слово директору держпідприємства «Укрпром. Зовнішня експертиза» Володимиру Степановичу Власюку. Будь ласка. Доброго дня. Ми тут, мабуть, всі розуміємо, в якому стані знаходиться наша економіка. У плані відставання, це всі прекрасно розуміють, такого дуже великого. Нам треба, до речі, дивитися, як індустріальна Африка розвивається зараз, завдяки китайським інвестиціям, технологіям і робочій силі, яка там є. Тобто треба звертати увагу вже на нові географічні континенти, які з точки зору, що в них купівельна спроможність, їм можна поставляти багато наших товарів. І також тут більшість вірить в українську індустріалізацію, в нову індустріалізацію, як єдиний шлях, який дозволить нам стати, вийти на темпи надолужуючі зростання, відсотків 7, не відсотки 2-3 сталого зростання, а також на той процес, який зможе зробити багатими наших людей. Тому що без промислового розвитку, без переробної промисловості ніколи ми не будемо країною з високими доходами. Це аксіома. І тому тут на цьому шляху, звичайно, всі мають діяти спільно. Тобто це настільки серйозна задача, що має дуже спільно діяти всі гілки влади, це взагалі має бути економічна політика, в руслі якої працюють там і виконавча, і законодавча, і Національний банк, і вся фінансова система. Бо це дуже складна задача. Тому дуже добре, що є така дискусія, що є тут критика, але є спільне обговорення цих питань. І от в цьому напрямку, звичайно, експортно-кредитне агентство – це тільки одна з інституцій, правильно сказано. Вона ефективно буде працювати лише в руслі загальноекономічної політики. Коли буде політика зниження облікової ставки і вартості грошей, коли будуть збільшені видатки на інфраструктуру, коли будуть скоординовані плани центральні, регіональні, от тоді ці всі інституції будуть ефективно працювати. Тому це ж дуже великий шлях, який треба пройти. Який треба пройти? Інституція – це дуже важливо в цьому напрямку, одна з інституцій. Ми знаємо, що в цьому році ми отримали торгове сальдо, але воно мінус 6,3 мільярди. Тобто воно більше негативне, ніж було в попередньому році. Зрозуміло, що ми багато імпортуємо нафти і газу, але я хотів би звернути на такий пункт увагу. У нас 5 позицій експорту – це зерно пшениці, зерно кукурудзи, залізна руда, металопрокат і олія соняшникова – це 50% нашого експорту в структурі. Дуже багато, 50%. Зрозуміло, що така структура несе великі ризики залежності від цін на зовнішніх ринках, і від цієї структури ми повинні відходити. Індустріалізація – той процес, який сприяє цьому відходженню. Ми говорили про запозичення зовнішні. Ну так, вони виходять із наших дефіцитів, наших торгових балансів. Я хочу сказати, що, наприклад, у нас обсяг зовнішнього боргу сягнув 47% по відношенню до обсягу ВВП, вираженого в доларах. Це треба обслуговувати. В цьому році ми віддаємо 3,6 мільярда, в наступному 6,5 мільярдів доларів, ще через рік 6,5 мільярдів доларів. Які великі суми? Уставний фонд, який передбачений на експортно-кредитне агентство, лише порядка 10 мільйонів доларів. Бачите, які суми? Тому цей зовнішній борг буде підточувати нашу економіку. Нам треба дивитися за цим і нам треба зменшувати зовнішнє запозичення. Без популізму це не можна зробити за рік, але ми розуміємо, що треба зменшувати. Однак є хороша новина. В чому вона полягає? Ми от постійно досліджуємо наш експорт і ми бачимо, що є багато видів продукції, крім, наприклад, ми чули про авіа, ми чули про суднобудування, ми чули про виробництво трамваїв. Однак є товарні позиції, які ми можемо експортувати, збільшувати експорт, і це об'єкт саме експортно-кредитного агентства. Наприклад, виробництво насосів водяних, чи, наприклад, виробництво радарної апаратури, чи виробництво вимірювальної апаратури, виробництво електродвигунів, виробництво кондиціонерів. Обсяги експорту цих продуктів – 150-80 мільйонів доларів.
Ми розуміємо, це ті сектори, експорт яких треба підтримувати через агенцію. Це нам дає ключ до розуміння, який фонд повинен бути в експортно-кредитного агентства, щоб воно могло повноцінно підтримувати оцей малий і середній бізнес. Ми знаємо, що експортні гарантії мають покривати до 70% транзакцій. Тобто 10 мільйонів, очевидно, дуже мало. Тому, повертаючись вже до конкретного обговорення, перше питання, якщо вносити, це збільшення уставного фонду. Ці, як ми ж звернули увагу на кошти, які ми видаємо по зовнішніх запозиченнях, 3,6 мільярда. Ми думаємо, це мало бути мільйонів 100 доларів, не більше. Ну, треба цього домагатися. Ну, ми знаємо різні предмети, наприклад, там предмети про спецконфіскації і так далі. Звичайно, сума 1,5 мільярда. Невже з них не можна взяти 10% на розвиток? Тому це обов'язково має бути предметом спільної опіки, збільшення уставного фонду. Наступне. Ну, звичайно, кредити треба давати тим компаніям, які мають високу локалізацію виробництва саме українського компоненту. Тому ця сторона питання має бути вивчена, і ті, хто дають заключення по джерелу походження, тут треба також досконалити дуже сильно ці процедури, тому що іноді буває, що там українського дуже мало, воно позиціонується як українське. І ще одна процедура, яка стосується роботи експортно-кредитного агентства. Значить, нас, на жаль, в історії економічній була негативна практика, коли держава відповідала по корпоративних боргах і залазила в борги. Це треба врахувати. Тому, оскільки є пункт, що у нас держава має гарантувати зобов'язання експортно-кредитного агентства, до нього треба уважно підійти до цього пункту. Щоб не, це мають бути кращі практики. Ніхто не хоче історії, якщо, наприклад, вона буде, не дай Бог, негативно працювати і борги ляжуть на державу. Ми повинні розуміти негативний минулий досвід і це уникнути цими кращими практиками, які ми маємо зараз застосовувати. І останнє, звичайно, це час, тому що процеси прискорюються, тому час – це ключовий ресурс всіх країн зараз. Тому то, що можемо робити, треба робити тут і зараз. І добре, що треба цей інститут будувати, інституцію, не очікуючи змін, її треба цю інституцію будувати. Дякую за увагу. Дякую вам, шановний Володимир Степановичу. І надаю слово доктору економічних наук, провідному експерту Москового центру CND Ukraine Ігорю Юрійовичу Гужві. Будь ласка. Дякую, Тривовичу. Доброго дня, шановні учасники круглого столу. Перш за все, хотів би відзначити, що питання створення ЄКА в Україні, насправді, це історичне питання. Адже до сьогоднішнього дня було вже дуже багато спроб і дуже різноманітних ініціатив, але сьогодні, як ніколи, ми наблизились до створення цієї організації. Як сьогодні вже казали, буквально вчора на нараді в Мінекономрозвитку про це йшло, що вже готові документи до реєстрації установи. На сьогоднішній день ми маємо чудовий закон, ми маємо в бюджеті кошти. Отже, ми все це маємо. І в рамках своєї презентації, можна наступний слайд, я хотів би звернути увагу на кілька моментів. Перше, це про сьогодні вже говорили, ще раз акцентую, актуальність цього питання. Подивіться, 75% нашого експорту – це продукція сировинного походження або з низьким рівнем обробки. Всього 25% – це більш-менш переробка. В світі це найбільш поширена практика подолання таких негативних явищ – це якраз створення експортно-кредитних агентств. І згідно з законом, діючим на сьогоднішній день, чітко визначено перелік кодів, які підпадають під сферу дії цього закону. Це готова продукція з високотехнологічної обробки. Наступний слайд. Щодо результатів створення цієї установи в Україні. Центром розвитку ринкової економіки спільно з Інститутом інформатизації моделювання економіки з використанням інструменту GTAP проведено ґрунтовне економічне дослідження, за результатами якого встановлено, що створення такої установи найближчим часом у середньостроковій перспективі матиме такий вплив. Підвищення ВВП майже на 1% пункт, зростання товарного експорту майже 10%. Зростання промислового виробництва – майже 3%. Інвестиційне надходження – 1,7 мільярдів доларів. Приріст скорочення негативного тривального сальдо на 1,7 мільярда доларів. І підвищення рівня зайнятості на 0,47% пункта. Наступний слайд. Головною метою експортно-кредитного агентства, як ми знаємо, це є зміна структури нашого експорту. На сьогоднішній день ті товари, які охоплює експортно-кредитне агентство, це всього-навсього 15, майже 16%. Проте запуск цього агентства у найближчій перспективі може змінити структуру, збільшивши цю частку до 22%. Отже, і наступний слайд – це наші висновки, що створення ЕКА в Україні має виключно позитивний характер. Наразі є всі передумови для його запуску, є закон, є фінансове забезпечення. Зрозуміло, вона може бути
ну, має бути обов'язково переглянута в бік його збільшення. Так само є дефіцит кадрових ресурсів, які, я думаю, треба мобілізувати, можливо, залучати діючих експертів, обов'язково готувати нових. І на наше глибоке переконання, вносити, вдосконалювати закон можна, але краще це робити вже, ну, після певного періоду часу, коли воно попрацює, ну, принаймні рік хоча б. А в цілому, ну, робота триває, це, як я казав, історичне питання. Хотілося б ще раз подякувати і парламентарям, і урядовцям, і експертам, і промисловцям, і побажати успіхів у найшвидшому вирішенні цього питання та багатьох інших. Дякую. Дякую вам, шановний Ігор Юрійович. І останній виступаючий професор Олександр Миколаївич Шахов, екс-заступник голови правління Національного банку. Прошу. Дякую. Сьогодні у нас на круглому столі лунали досить гостре таке критичне зауваження, і навіть були, м'яко кажучи, натяки на те, що хтось нехтує національними інтересами. Я, однак, хотів висловити впевненість, що всі представлені тут інституції добре розуміють значення створення ЕК і важливість підтримки національних інтересів. Це в цілому, але, як всі знають, диявол криється в деталях. От про дві такі деталі я хотів просто згадати. Ну, перша стосується того, що Віталій Олександрович вже згадував. Це позиції Міністерства економіки, яка теж досить шляхетна, стосовно забезпечення рівності, можливості доступу як можна більшого кола експортерів до ресурсів ЕК. Мені здається, що міністерство тут просто дивляться вчорашній день, а не в завтрашній. Ви пропускаєте тенденцію, це нормально, ваш лібертаж відповідає ліберальним поглядам теорії практики, яка була ще вчора. Всі ми знаємо, що зараз у всіх країнах збільшується роль держави у підтримці своїх пріоритетних напрямків. Тут я абсолютно згоден. Якби на всіх вистачало грошей, це одна справа. Але коли їх не вистачає, то ви, як інституція, яка представляє державного регулятора економіки, повинні не забезпечувати рівність для всіх, тому що всі нерівні. Рівність для нерівних – це нерівність. А повинні забезпечити прорив на основі державних пріоритетів. Це одна деталь. Друга деталь – про яку ви згадували теж, пані Наталія, позиція Міжнародного валютного фонду, який так пілкується про те, щоб не було, ну, такого зайвого навантаження на наш бюджет. Тут теж треба розуміти і пояснювати, що створення ЕК – це не навантаження на бюджет, це не видатки бюджету, це інвестиції, це створення золотої курки, яка несе золоті яйця. І це пряма відповідальність не тільки Світового банку, про що говорив Борис Володимирович, відповідальність Міжнародного валютного фонду, який надає нам кредити потім на створення валютних резервів, які не будуть потрібні нам. І друге – це відповідальність за те, щоб, ну, нарешті вилікуватись від хронічного розбалансування нашого платіжного балансу. А це те завдання, заради якого було створено Міжнародний валютний фонд. Я на практиці знаю, як важко розмовляти з Міжнародним валютним фондом, коли гроші потрібні вам, а не йому. Але мені доводилось про це писати. Є прямі інструкції внутрішні Міжнародного валютного фонду про те, що не тільки можливо, але й бажано вести переговори з представниками бізнесу і громадського суспільства. І це робиться в Європі, в Азії, в Африці. Не робиться в Україні. Чому? Тому що Міжнародний валютний фонд дуже чутливий до позицій уряду. Якщо уряд не хоче залучати громадськість, а він не хоче, то Міжнародний фонд на це не йде. І тоді ви, уряд, знаходитесь в слабкій позиції. Тому я думаю, що якщо ви не хочете залучати от представлену тут громадськість і бізнес до своїх переговорів з Міжнародним валютним фондом, то тоді вам дійсно доведеться відповідати за те, що там підписується одно, а виконується інше. Дякую. Пане професоре, щиро дякуємо вам за виступ. Я хочу окремо подякувати співорганізатору цього круглого столу, моєму шановному колезі, очільнику Комітету з питань фінансової і банківської діяльності, за ту велику спільну роботу, яку ми зробили для підготовки цього заходу. Дуже дякую, Михайло Володимирович.
завершуючи нашу дискусію за круглим столом і за домовленістю своїм колегою, підводячи підсумок нашої цієї дискусії, хочу зробити кілька зауваг. Ну, найперше, наша група депутатів у Верховній Раді буде і надалі дуже активно просувати ідею і творення, і розвитку ЕК. Ми, починаючи ще з того часу, коли у 2013 році зламався висхідний тренд експортної потуги України на несхідний, були незадоволені тою ситуацією. Тоді, у 2013 році, експорт впав тільки на 5% в порівнянні до попереднього року. Але уже в 2014 році із 78 мільярдів доларів він впав до 65. Потім у 2015 році із 65 ще ввалився до 46 мільярдів. Природно, що ми не могли спокійно дивитися на цю тенденцію. І тому наша група зареєструвала законопроект 2142А ще 22 червня 2015 року про творення ЕК. Уже 15 липня того ж 2015 року ми його розглянули в комітеті і підтримали. Я назвав цих кілька моментів лише тому, що історія наша, на жаль, вже з бородою. І коли дехто каже, що ми дуже активно хочемо і розвиваємо, як бачите, не дуже легко це все дається. Ще навіть тоді, коли паралельно з нашими потугами творення ЕК, ви знаєте, як в країні активно пропагувалася програма очищення банківського сектору і була обрана стратегія найдорожча для країни і найзбитковіша для людей. І тоді ми бачимо, як різко обвалилося кредитування в банках, особливо реального сектору. Він і зараз, до речі, десь тільки більше як 50% кредитів банківської системи сьогодні в Україні – це короткострокові, як правило, під кредитування оборотних коштів, а ніяк не спрямовується на інвестування чи на зростання потужностей реального сектору економіки. Хочу сказати, що ще одну річ. Тут було багато критичних зауважень на адресу чиновників з боку Кабінету міністрів, Міністерства економіки, і вони є справедливі. Хоча, хочу сказати, заради справедливості, тут з нами сидить Наталія Микольська, вона є досить енергійним працівником, дуже багато робить для таких, як торгпред, для просування нашого експорту, і це нелегко, це дуже складно. Але маємо реальність, що, на жаль, з боку державних інституцій дуже важко нам дається наша співпраця і просування цієї нашої ідеї, на жаль. Хоча мені щось віриться, пані Наталія, що після сьогоднішньої дискусії і ваших активних таких перспективних посилів, наступна наша дискусія вже буде не за круглим столом тут у Верховній Раді, а думаю, що за круглим столом ВК. Ви нас всіх туди запросите, ми там будемо говорити вже не про те, що нам це треба створювати, а про те, як вдосконалювати нашу роботу і як ті чи інші сектори нашої економіки, в тому числі дуже перспективні, підтримувати і давати їм дорогу в реальну світову економіку. Колеги, ми з Віктором Валерійовичем уважно вас слухали, одночасно і працювали. Ми напрацювали такий короткий проєкт резолюції нашого круглого столу. Я не хочу кожне речення фіксувати, з чиїх уст воно прозвучало, але ви це відчуєте, що ми дуже уважно почули всіх вас. Тому дозвольте, я зачитаю цей проєкт. Учасники парламентського круглого столу рік року про експортно-кредитне агентство «Чому гальмують український експорт», що відбувся 30 січня 2018 року, народні депутати України, керівники об'єднань промисловців, підприємців, роботодавців та експортерів, очільники промислових підприємств, профільні експерти,
обговоривши питання виконання Кабінетом міністрів України вимог закону номер 1792-19 від 20 грудня 2016 року про забезпечення масштабної експансії експорту товарів, робіт, послуг українського походження шляхом страхування, гарантування та здешевлення кредитування експорту, вважають за доцільне звернутися до прем'єр-міністра України Гройсмана Володимира Борисовича з наступним. Вимушені констатувати, що станом на 30 січня 2018 року вимоги закону України про ЕК, в тому числі в частині строків створення ЕК, не виконані. Терміни їх виконання, передбачені відповідними статтями закону України про ЕК та встановлені у плані організації підготовки проєктів актів, необхідних для забезпечення реалізації закону України про забезпечення масштабної експансії експорту товарів, робіт, послуг українського походження шляхом страхування, гарантування та здешевлення кредитування експорту, схваленому на засіданні Кабінету міністрів України 11 січня 2017 року, зірвані. У зв'язку з вищенаведеним вимагаємо припинення порушення законності та забезпечення виконання норм закону України про ЕК та невідкладного створення Українського експортно-кредитного агентства. Як і будь-який інший закон, цей теж може змінюватись. Водночас заявляємо про неприйнятність штучних змін до закону України про ЕК, що обмежать належне функціонування Українського експортно-кредитного агентства, зокрема, неприпустимість виключення із закону України про ЕК можливості надання ЕК кредитів з державного бюджету як елементу державної підтримки експортної діяльності. Неприпустимість розповсюдження підтримки, яка надається ЕК на сировинні групи товарів, наприклад, на агросировину. Неприпустимість запровадження ручного механізму керування ЕК та відмови від інклюзивного механізму формування конкурсної комісії для обрання незалежної та професійної наглядової ради установи. Неприпустимість перенесення строків створення українського ЕК та приєднання України до рамкової домовленості з офіційно підтримуваних експортних кредитів 1978 року і 5 додатків до неї. Пропонуємо, і це десь з урахуванням думки професора Шахова, пропонуємо внести зміни до Державного бюджету України на 2018 рік щодо збільшення обсягів державного фінансування ЕК та передбачити можливість використання державних гарантій, а також активізувати перемовини з донорами щодо отримання міжнародної технічної допомоги та довгострокового позикового фінансування, в тому числі в рамках реалізації гарантійної угоди проєкту доступу до довготермінованого фінансування між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку, передбачити кошти на стимулювання українського несировинного експорту через Українське експортно-кредитне агентство. Думка Віталія Немилостивого теж вважаємо за необхідне включити, налагодити співпрацю ЕК з реальними виробничниками, об'єднанням роботодавців України. Думка пана Анатолія Кінаха, пана Олійника, завершальна частина нашої резолюції, це пункт. Вимагаємо притягнути до відповідальності посадових осіб, дії та бездіяльність яких спричинили порушення закону України про ЕК, в тому числі в частині строків його створення. Може, колеги, є якісь ще доповнення, якусь думку не врахували? Може щось поправити? Пан Кораблін, професор Кораблін, прошу. Я думаю, що в часті технічної допомоги міжнародних організацій слово технічне треба убрати, тому що це будуть консультації, а не фінансові, не фінансування ЕК. От слово технічне убрати. Я думаю, так, да, варто підтримати. Правильна думка. Дякую. Олександрович. Прошу, пан Лисицький. Да, Михайло Володимирович, велике прохання. Так. Якомога скоріше розповсюдити цю резолюцію.
Дякую. Нам же треба працювати заводами. Понимаєте? Треба, щоб вони, у них, вибачте, але у них є багато інших питань, дуже болючих. І тому їм треба, як говориться, погрузитися і зрозуміти, що до чого і як. І я абсолютно впевнений, що буде певний підйом настроїв, натхнення певне появиться додатково. Коротше кажучи, коли появиться ця резолюція офіційно? Ми сьогодні це з вами після ваших доповнень, змін і побажань з Віктором Валерійовичем доправимо, підписуємо і відправляємо прем'єр-міністру. Дякую, Віктор Іванович, дякую. Пане Анатолій Кіма, прошу, Анатолій Іванович. Я щиро дякую. У нас є унікальна можливість, виходячи з того, що співголови у нас одночасно очолюють два дуже важливих профільних комітети Вищого законодавчого органу держави, Верховної Ради, промислова політика, підприємців, міністерство фінансів і банківський сектор. І ця проблема охоплює, безумовно, не тільки питання ефективності експортної політики. Мова йде про те, що в Україні, на жаль, загострюється проблема доступу до ресурсів на відповідних ринкових, безумовно, умовах. Я думаю, тут немає необхідності аргументів, що без доступу до ресурсів на сприятливих ринкових умовах марно мріяти навіть про поточну виробничу діяльність, не кажучи вже про серйозні програми, включаючи експорт. В минулому році цю тему ми неодноразово піднімали в діалозі з урядом. В тому числі він мав таке завершення, як пряме доручення прем'єр-міністра провести спільне засідання Національного банку, уряду, з представниками реального сектору економіки, експертами, з тим, щоб разом відпрацьовувати спільні дії, включаючи участь парламента, по поступовому вирішенню цього питання, так як роблять всі держави у світі, в тому числі з рахунок адресних заходів. На жаль, це засідання так і не було проведено. На сьогоднішній день ми бачимо дуже нескоординовану роботу, як мінімум, на рівні Кабінету міністрів Національного банку. Облікова ставка Національного банку на цей день вже складає 16% річних. Для зрівняння, облікова ставка Центральноєвропейського банку на цей час складає 0,25 річних. Конкуруйте. Я думаю, висновки очевидні. Тому я дуже би просив наших колег, співголів, маючи на увазі, що це інтегральна проблема, з якої марно мріяти навіть про поточну діяльність, не кажучи про серйозні структурні реформи по модернізації нашої економіки, експортної політики, записати додатково цей пункт, по суті, на нашу пропозицію, що разом Національний банк, уряд, за участю представників відповідних профільних комітетів Верховної Ради, експертів, об'єднані асоціації бізнесу, провести це спільне засідання. І необхідно мати цю чітку поетапну програму, алгоритм дій поступового повернення економіки України до доступу до ресурсів. І на завершення, це як загальна інформація. В цій дискусії ми вимушені вже цитувати основні функції, обов'язки таких загальновідомих фінансових структур, як, наприклад, Федеральна резервна система, тож Центральноєвропейський банк. І парламенту необхідно також нагадати, в тому числі Національному банку, про всі повазі і не втручаючи свою діяльність, що ці функції, як мінімум, з двох складових. Перше – це стримування інфляції, загальновідома функція, але друга, не менш важлива, де чітко записано – підтримка створення сприятливих умов для підвищення ділової активності, створення робочих місць. Оця друга складова, на жаль, в діяльності, пріоритетах як нашого Центрального банку, так і, на жаль, держави в цілому, по суті, сьогодні не проглядається. І нам необхідно проводити цю дискусію і поступово, крок за кроком, підкреслюю, ринковими методами вирішувати це питання, без якого мріяти про розвиток 7-8%, що конче необхідно для України, буде марною справою. Дякую, дякую, Анатолію Кириловичу. Ми помітили собі ваше теж побажання, ми зараз ось тут вмонтуємо. Колеги, ми радіємо, що так дружньо, колективно ми долучилися до узагальнення нашої дискусії, тому буде абсолютно коректним, і я думаю, що це теж буде донесено прем'єр-міністру, що у нас такий широкий круглий стіл теж відреагував на цей проєкт резолюції. Тому прошу
Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб з урахуванням побажань, зауважень і доповнень такий проєкт резолюції підписати нам разом з паном Галасюком і направити прем'єр-міністру. А також, я так відчуваю, Віктор Іванович, ви пропонуєте, щоб і громадськість знала, тому опублікувати в пресі. Ми це теж підтримуємо. Безумовно, ви розумієте, є абсолютно реальні підприємці. От у мене в Росинці, по нашому судостроєнню, 130 чоловік, хоча в асоціації... Добре. Дякую, тому... Колеги, давайте голосувати, прошу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні колеги, я дуже дякую за вашу активну фахову участь і хочу наголосити, що ми з Михайлом Володимировичем домовилися і найближчим часом зорганізуємо чергові 3 круглих парламентських столи щодо розвитку туристичної галузі, в тому числі щодо запобігання питань шахрайства, щодо законопроекту «Купуй українське, плати українцям», а також щодо моделі безкоштовного приєднання до інженерних мереж, що є надзвичайно важливим для всіх цієї української промисловості. Ще раз вам дякуємо за увагу.